як влаштований Project Reactor під капотом. Окей, це добре. Повертаючись до нашої попередньої теми з вимірювання перформансу, бачите, ми запустили трохи кращий, перезапустили наші бенчмарки і отримали, знову ж, набагато кращі результати. Якщо не помиляюсь, останній раз, коли ми запускали, було 80 чимось versus 60 чимось, зараз ми маємо 91, що, в принципі, досить-досить непогано. І, як ви можете помітити, помилка. Що дуже важливо, у нас якби цього разу ми теж півтора рази краще написали паблішер, а ось він півтора рази краще за попередній. Але цього разу наша помилка плюс-мінус 1-2-4 операції в секунду. Тобто навіть якщо ми віднімемо максимальне значення помилки від нашого оптимізованого і докинемо максимальне значення помилки до неоптимізованого, все одно різниця буде приблизно в півтора рази. В цьому випадку це дійсно відчутне покращення, яке видно на цьому бенчмарку. Насправді вартує звернути вашу увагу на те, що ми відправляємо досить велику кількість елементів. Тобто насправді у нас за весь час нашого бенчмарку, наприклад, за весь час бенчмарку Publisher Performance створюється всього 91 інстанс нашого паблішера. Це означає, навіть не 91, там створюється один, але цей інстанс, він на нього підписується 91 сабскрайбер. Це означає, що всього лише створюється, якщо порахувати кількість створених об'єктів, в випадку Array Publisher створюється лише всього лише один інстанс Array Subscription, і створюється лише один інстанс сабскрайбера. Тобто на весь тест для оптимізованого паблішера створюється приблизно 180 об'єктів, що, в принципі, є нічим для garbage collector. У випадку неоптимізованого паблішера створюється трохи менше, створюється всього 120 об'єктів, що, в принципі, також є невеликим значенням. І оптимізації по зменшенню кількості створених об'єктів ми, в принципі, на великій кількості даних не побачимо. Але якщо ми запустимо наш бенчмарк, якщо ми змінимо трохи, підлаштуємо наш бенчмарк і скажемо, окей, давайте не один елемент відправляти, а відправляти, наприклад, по створювати паблішер, в якому є лише один елемент, або, наприклад, для більш точного тесту, такий, як ми можемо побачити в реальному enterprise світі, відправляти 10 елементів. Наприклад, ми з UI відправили список ордерів з нашої корзини. Це може бути 10 елементів, але це не 1 мільйон ордерів, правильно? Тому більш вірогідно, що наш паблішер міститиме всього 10 елементів. І тому вартуватиме поміряти, як буде себе поводити неоптимізований паблішер, коли в ньому буде 10 елементів і оптимізований паблішер. І тоді ми побачимо трохи інший бенчмарк. Знову ж, я цей тест запущу поки що в бекграунді. Ми потім подивимося на результати. Але поки що ми підемо до іншої тематики. Зараз я свічнусь, Ігор, на твій комп'ютер. Поки що там тест біжить, ми потім переглянемо результати, побачимо діференси. Тобто, спробуємо іти глибше. Зараз ми попробуємо узагальнити те, що ми зробили з нашим Array Publisher. Тобто, паблішер – це круто, але з одним паблішером далеко не зайдеш. Ми все-таки хочемо робити над нашим реактивним стрімом не тільки генерацію даних, тому що це доволі примітивно, ми б хотіли зробити якісь трансформації. Доволі прості, тому що складні трансформації можуть зайняти цілу сесію в 3-4 години тільки на одну складну трансформацію. Почнемо з простого. Для цього ми зробимо Насправді така маленька ремарка. Бібліотеку Reactor пилили більше, ніж, точніше, Reactive Commons пиляли більше, ніж півроку. Тобто розробка основних операторів, експертів, людей, які вже створювали Reactor другий, створювали і модифікували RxJava першу, зайняло більше, ніж півроку. Тобто це досить багато часу. І навіть знаючи, які паттерни використовувати, які підходи, ми на розробку повноцінної бібліотеки можемо витратити досить багато людського часу. І ми сконцентруємось на основних, щоб розібрати, знову ж, основні паттерни, основні підходи, які використовуються в новітніх бібліотеках, таких як Project Reactor і RxJava, і допоможемо вам зрозуміти, а як воно, знову ж, працює під капотом ще глибше. Ми візьмемо маленьку задачку також,
процесінг ордера. Уявимо, що ми пишемо свій варіант Амазона, реактивну версію магазина Amazon, де в нас є покупки, там є товари, в них є ціна, ми їх там додаємо в корзину, робимо заявочку, нам перераховують ціну в нашій валюті, тому що там все в баксах, а ми хочемо купляти чи кавати в гривнях, аплайте якісь дискаунти і, в принципі, повертати результат. І на основі, ну, цю задачу ми розглянемо, як це можна робити в імперативному стилі, а також з нашою маленькою бібліотекою, яку, я сподіваюся, ми зможемо написати зараз. Тобто в нас буде ордер, в якому будуть товари потенційно з різною валютою. Там ми додамо... Ну, чого потенційно з різною валютою? Ну, ви коли створюєте, наприклад, ви аплодите свій товар, ви, наприклад, проживаєте в Україні, ви навряд чи будете використовувати, наприклад, ну, потенційно, якщо у нас був би Amazon Market, ви б використовували ціну товару в українській гривні. Або якщо ви живете в Британії, вам, скоріш всього, хочеться використовувати фунт для продажу своїх товарів. А в принципі, людина, будь-які люди навколо світу хочуть купувати товари в своїх певних валютах. І нам треба на стороні бекенду зробити трансформацію тих товарів, які ми завантажили, наприклад, користуваючись, відправляє список ID-шек, ми ефемерно їх резолвимо з бази даних і отримуємо певні валюти, в яких вказана ціна саме цього товару. І далі задача стоїть перевести все в одну валютну ціну. Після того ми хочемо це все ввести докупи, врахувати тотал вже в одній валюті, тому що, ну, якби дивно виставляти чек в чотирьох різних валютах, наприклад. І після цього заплатити якийсь дискаунт. Доволі простий воркфлоу. Ми всі таке писали там на своїх проєктах, нічого особливо складного, але якби будемо використовувати для нашої бібліотечки. Ну, такий простий воркфлоу дозволить нам побудувати основні, мотивує нас побудувати основні оператори, розібрати, як їх будувати, і побачити, як саме ми можемо далі збудувати такий процесинг, використовуючи реактивне програмування повноцінне. Отже, давайте подивимося, як це виглядає в коді. Тобто, всім добре видно, до речі. Та погано видно, що я нічого не відкрив. Okay. Ось, ми закінчили з нашим Array Publisher'ом, який в нас в оптимізованому варіанті, в нас на нього є досі тести. Ми сюди докинули кілька доменних об'єктів, наприклад, видно вам зробити більше? Наприклад, currency. Ми будемо вважати, що в нас там товари можуть бути в доларах, євро, гривні, канадських доларах. Товар теж має просте описання, в нього є там SKU-шка, його код, назва, оригінальна валюта, в якій він продається, і ціна товару в цій валюті. А коли ми робимо замовлення, ми, скоріше за все, будемо додавати в корзину товар, який ми можемо додати один раз, двічі, тричі, щоб не додавати один той самий товар по 5 разів. Ми скажемо, що у нас є product package, в якому є товар і скільки одиниць ми там хочемо бачити цього товару. Далі ми зробимо таку от штуку, як order request. Це перший етап, де ми зберемо ті товари, ну, тобто пакеджі товарів, які ми хочемо зачекаути, і задамо ту валюту, в якій ми хочемо провести покупку. Тобто, якщо я з України, я буду купляти в гривні, якщо в Штатах, я буду купляти в доларах, навіть якщо товари при цьому в якійсь іншій валюті. Після того ми можемо глянути на два сервіси, які будемо використовувати для трансформації цього реквесту. Наприклад, у нас є currency сервіс. Тут от дуже самі останні ціни на обмін валют, захардкожені, звісно, в коді. От. І ми дозволимо зробити батч, якби трансформацію з ціни, ну, з currency той, в якій список товарів в нашу таргет валюту. Ну і будемо обробляти зразу цілим пакетом всі товари, які в нас є в ордері для цієї currency. У нас є order processing service, який робить наступні операції. Ну, ми візьмемо наш request і спочатку згрупуємо його, перегрупуємо так, щоб всі товари з однією базовою ціною були в одній групі. Тобто в нас тепер не списочок товарів, а мапка, де кожна currency відповідає списочку товарів. Наступним кроком ми можемо
конвертувати всі currency, які в нас були, до однієї. Подивимося, як це відбувається. Тобто тепер ми повертаємо order request in one currency, ми все перевели в одну currency, в гривню. Тобто всі товари тепер в гривні. А після цього ми можемо рахувати загалом, скільки воно буде це коштувати. І для цього ми використовуємо ось currency service, в якому ми пробуємо translate для кожної комбінації цих от товарів. Після цього ми зрахуємо total, тобто от ми скажемо, ми тепер будемо знати, скільки ж все це коштує нам разом в тій валюті, в яку ми хочемо, які хочемо купити. І в кінці зробимо мега-класний алгоритм, machine learning, який зааплаїть нам знижку в 20%. От, і от в кінці ми будемо працювати за цим от об'єктом, в якому є всі товари в тій валюті, в якій ми хочемо отримати, ціна кінцева до дискаунта, дискаунт і фінальна ціна. Як би це могло виглядати, якби ми писали звичайний ітеративний алгоритм? Ось у нас є наші сервіси, бачите, ми не використовуємо Spring, ми їх вручну створюємо, робимо які-то order request, де ми купимо молоко, хліб і масло в різних варіаціях, і так сталося, що в нашому Амазоні вони в різних валютах. Тепер для нашого процесінг сервіса ми можемо зробити оці трансформації, які ми робили. У нас є найпростіший варіант. Ось імперативний, тобто от раз, два, три, чотири. Зрозуміло? Так, да, тобто, в принципі, у нас тут є певні перетворення. Вони недостатньо. Ми спеціально зробили так, щоб вони виглядали як певні мапінги одного об'єкту з іншого. Їх можна зробити потенційно більш оптимально, але чисто для демо-кейсу ми зробили це саме так. Тобто у нас є декілька сервісів, які працюють саме з такими API, з такими об'єктами. І ми далі цей імперативний код будемо переводити в реактивний і порівнювати, знову ж, будемо порівнювати певні показники перформансу, будемо порівнювати, що як працює, чи потрібно нам взагалі реактивне програмування і так далі, і тому подібне. Ну ось, наш оригінальний реквест, який був в різних цінах, ми перевели всі в одну ціну, в гривню, порахували, скільки нам це буде коштувати, який дискаунт і фінальна ціна. В принципі, тут нічого складного. Найпростіший варіант, як би ми це могли зробити, це ось такий от імперативний підхід. В принципі, щоб не створювати окремі об'єкти, ми б могли написати ось так. Тобто ми беремо наш оригінальний ордер, конвертуємо, там, робимо перший етап, другий етап, третій етап, четвертий етап. В принципі, воно працює, тільки, ну, скажіть, кому це читабельно? Ну, в принципі, не сильно це читабельна штука. Тому у нас є функціональна композиція. Це дуже прикольне, якби, саме функціональне програмування, тому що ми можемо сказати function identity, тобто ми починаємо новий функціональний, якби, pipeline, куди додаємо операції, які ми хочемо проводити над тим, з чого ми починаємо, і от другим параметром буде наш кінцевий результат. То ми кажемо функція, яка не робить нічого, просто вертає об'єкт, який вона отримує. Після цього ми заапплаємо to currency grouped order, потім заапплаємо переведення в одну currency, після того порахуємо total і discount. Кому оцей от варіант подобається більше, ніж ось цей? Тобто, ну, мені набагато читабельніше, тут ми можемо зрозуміти, що відбувається, на відміну від оцього або цього. А єдине, що в такому варіанті нам незручно працювати, якщо, наприклад, нам потрібно відкинути невалідний реквест. Що ж нам зробити? Тобто ми можемо тільки трансформувати, а просто викинути щось ми не можемо, або додати щось не можемо. Для цього в нас зазвичай є Stream API, в якому, хто працював зі Stream API? Ну, всі працювали зі Stream API. Припустимо, у нас є потік запитів, які нам потрібно перевести в правильну валюту і зробити, ну, запропонувати ціну результату. В такому разі ми можемо працювати над потоком, який ми, наприклад, відфільтруємо невалідні запити.
от таким чином. Ми подивимося, якщо десь нам прийшов ордер, в якому немає жодного товару, ми просто його проігноримо, відкинемо. Бачите, от фільтра у нас не могло бути в цьому випадку, ну, на жаль. А Stream API дозволяє це робити. Потім ми працюємо аналогічним чином, тільки от використовуємо оператор map. Тобто map, він трансформує той об'єкт, який нам прийшов в потоці, з об'єкту типу order request в order request, group by currency і так далі по всьому чейну. Це прикольно, але це pool API, яке давно є, і воно не реактивне. Тобто якщо ми хочемо зробити якусь реактивну бібліотеку, було б непогано, щоб в нас були не просто, ну, оцей стрім не просто генерував об'єкти, як ми це робили з Array Publisher, а ми б хотіли мати якусь хоча б просту трансформацію, ну, наприклад, map. Ну і так, да, знову ж, як я казав на самому початку, реактивний API і реактивні бібліотеки – це для синхронного опрацювання івентів. Асинхронне значить, що у нас потенційно задіяні декілька потоків, якими нам потрібно якось взаємодіяти, тобто перекидати івенти з одного потоку на інший. І з використанням, наприклад, існуючого Java JDK API це зробити досить нетривіально, і ми витратимо набагато більше часу, аніж з використанням таких, от, наприклад, бібліотек, яку ми будемо зараз розробляти з вами. Вернемося до перформансу? Ні, я думаю, можна пізніше, в кінці, повернутися до цього. Гаразд. Тобто, що ми зараз хочемо зробити? Ми залишаємо наші ці доменні об'єкти, з якими ми будемо працювати, запам'ятаємо їх собі. Тепер будемо розширювати нашу реактивну маленьку бібліотечку, наш пакет реактів. У нас з'явилося тут, я зачекаутив уже трошки лишнього. Давайте ми лишнє викинемо. Думаю, що, в принципі, нам треба повернутися до слайдів і обговорити, що ми хочемо взагалі створити. Так, давай так. Тобто, в нас був Stream API, в якому ми використовували два оператори MapFilter. Ну, ви знаєте, що там є оператори Limit, Take і так далі. Аналогічним чином ми б хотіли побудувати такий ж самий пайплайн для реактивного стріма. Тобто ми б хотіли той же ж самий map, той же ж самий фільтр, take, і от один оператор, який новий для нас, це publish on. Грубо кажучи, це оператор, який дозволить перекинути виконання якоїсь операції з одного потоку на інший. Тобто все те, чого майже не можна, ну, дуже важко робити на Stream API, але чим так сильне реактивне програмування? Це маніпуляція потоків при обробці даних в асинхронному режимі. Да, тобто ми побудуємо основні, грубо кажучи, базові оператори для нашої бібліотеки. Це мінімум, який ми можемо встигнути за цей час. І почнемо ми, в принципі, з мапу. В принципі, що ми хотіли б отримати з мапу, грубо кажучи, з нашого меп-оператора? Це можливість взяти source, наприклад, наш Array Publisher, в якому є масив даних, потім сказати, окей, виконати певний мепінг над кожним елементом, потім додати ще один мепінг, і після цих трансформацій отримати цей елемент нижче по потоку. Перше питання, як ми можемо створити таку трансформацію, як ми можемо до нашого Array Publisher додати такий от додатковий функціонал. Які є ідеї? Є у вас якісь думки на рахунок цього, які паттерни ми могли б використати для того, щоб додати таку реалізацію до нашого функціоналу. Окей, це очевидно, що ми можемо використовувати function або functional API з Java 8 для того, щоб передавати функцію, яка буде мепити один об'єкт в інший об'єкт. Але як нам додати весь цей додатковий функціонал до нашого пайплайну? Ідея? Окей, перший варіант, можна мати колекцію з цих функціонів, але в такому випадку нам буде досить важко в першу чергу контролювати весь флоу, тому що потенційно деякі оператори, такі як take, можуть змінювати флоу, наприклад, сказати, окей, ми хочемо взяти лише перших 10 операторів, відповідно, нам потрібно буде відписатися. Якщо ми просто покладемо ці функції в колекцію, нам буде досить важко з них контролювати підписку і весь флоу, який відбувається в нашому паблішері.
Бінго! Я не знаю, ти все знав. Це абсолютно унікальний контент, новий контент, який ми підготували для морнінгу. Але справді можна використовувати досить простий паттерн chain of responsibility. І в принципі, що ми можемо? Ми пам'ятаємо, що subscription віддає нам дані, і далі нам треба зачейнити декілька сабскрайберів, оскільки ж в сабскрайбері основна логіка, тобто в самому простому випадку сабскрайбер – це наш консюмер, в якому відбувається наша бізнес-логіка. А щоб додати мапінг, нам, в принципі, можна додати ще декілька сабскрайберів, які будуть виконувати додаткову логіку. Але питання, знову ж, як ми? Можемо скласти в колекцію, але колекція не дозволяє нам контролювати весь флоу виконання. Тому, окрім chain of responsibility, нам потрібно використати паттерн decorator. І замість того, щоб просто чейнити якось, якимось чином, будь-яким, тому що chain of responsibility не каже, як ми маємо чейнити. Наприклад, фільтр chain – це взагалі певна імплементація, яка тримає окрему колекцію фільтрів і далі виконує do-фільтр на кожному з них. Але там немає паттерну декоратор. А нам треба використати паттерн декоратор, оскільки ми будемо декорувати таким чином кожний новий сабскрайбер. І саме ось таким чином ми зможемо в першу чергу викинути якби point для мутабіліті, тому що списки – це завжди мутабельність, і зробити нашу імплементацію більш стійкою і безпечною. Забігаючи трошки наперед, чим поганий список з операторів, тому що він завжди лінійний. І він має можливість зробити тільки оператори один за одним. Для нашого прикладу з мапами цього досить. Але в складніших реалізаціях бібліотек там зазвичай буде цілий граф виконання. Тобто у нас може бути оператор, який буде підписуватись, наприклад, на два джерела і вертати результат, наприклад, того, хто перший повернув дані, або мержити їх, наприклад, якось. І зі списками такого досягнути ми не зможемо. На відміну від декоратора, який це достатньо адекватно хендлить. Насправді, колись в реакторі другому така імплементація була. Тобто всі оператори, всі трансформації складувалися в список, але ця реалізація була фейловою. Тому створили реактор третій вже ж. Окей, тоді переходимо до імплементації, до нашого першого оператора мапи. Гаразд. Так, у мене настільки добрих сніпетів немає, як у Олега. Тому будемо кодити по чуть-чуть. Я буду підглядати в реалізації цей монітор. Тому що це далеко не тривіальна штука. Що ми розуміємо? Що після того, як ми зробили трансформацію над, наприклад, нашим array паблішером, map, що він нам поверне? Новий паблішер, правильно ж? Тобто, в принципі, в результаті у мене є вже заготовочка, map паблішер, він теж є паблішером. Відповідно, йому потрібно заімплементити subscribe, який є в контракті паблішера. Ну, знову ж, треба зробити невеличку ремарку. Потенційно ми могли б тільки декорувати сабскрайбери. Але тоді знову ж, у нас не було б ніякого контролю над часом підписки, тому що підписка – це окремий етап виконання нашого флоу. Тобто, коли в паблішер викликається метод subscribe, там відбувається певна логіка підписки. І ми, в принципі, могли передати тільки вже здекорований сабскрайбер, але це б не дало нам стільки якби флексибіліті, тому що, уявіть, нам потрібно відкласти підписку апстріма. Тобто є оператор, який дозволяє відкласти, там, заділяєте певну підписку на сабскрайбер на певний проміжок часу. І реалізувати такий функціонал з простим чейнінгом або декоруванням сабскрайберів один в одний нам би не вийшло. Тому нам, в принципі, треба декорувати абсолютно все. І в цьому це не є виключенням для паблішера. Тобто, знову, якщо повернутися швиденько до слайдів, давайте швиденько скакнемо сюди, то нам треба чейнити абсолютно все. Тому що, знову ж, оператор take, він окрім того, що декорує, додає додаткову логіку в subscriber, в метод onNext і перевіряє, скільки елементів в нас відправилось. Він ще має контролювати підписку. Як ви пам'ятаєте з попередньої частини, якщо ми викликаємо cancel, це значить, що більше, в принципі, ми не маємо відправляти в downstream ніяких даних. Тобто після того, як take отримав своїх 10 елементів, він, ну, щоб upstream не генерував більше даних, має відписатися від нього. Так, да, і викликати onNext і onComplete. Якщо він вже викликав onComplete, ми, в принципі, не маємо отримувати будь-які сигнали. Пам'ятаєте, якщо onComplete – це термінальна операція, і після цього нічого не відбувається. Для цього нам треба відписатися і додати певну логіку. В першу чергу, логіку в
subscription, тому що нам не потрібно більше відправляти методів request в upstream, тому що це знову ж заборонено. Ми відписалися від підписки, а тут ми знову викликаємо метод request на цій самій підписці, коли вона вже має рахуватися як мертвою. Якщо ми не будемо декорувати, наприклад, той самий subscription, ми зафейлимось, тому що це правило буде неправильно буде порушено. Тому нам треба декорувати абсолютно все, включаючи publisher, включаючи subscriber і включаючи subscription. З цього, в принципі, ми і почнемо. Вертаємося до коду. Тобто, у нас є заготовочка, ми розуміємо, що в нас от є array publisher, і, в принципі, такий же ж самий контракт по публікації даних має бути в нашого map-паблішера. Він імплементить паблішер плюс. Одразу можемо сказати, що в нас буде функція, яка буде перетворювати об'єкти з типу in в тип out. Ну, зрозуміло, так як в нас було в стрімі 5, нічого такого немає. Звісно, для цього ми зробимо конструктор. Тепер основне ж, якби, питання, що нам потрібно зробити для нашого сабскрайбу. Тобто, в нас є батьківський паблішер. Вважайте, що це array паблішер. Тобто, наше джерело даних – це наш array паблішер, до якого підписується map, який буде робити трансформацію кожного разу, коли приходить елемент він від onNext. Відповідно, ми хочемо, коли до нас підписались, до мапа підписались, ми хочемо підписатись до батьківського. Ну, chain of responsibility. Ми підписку, да. Зробили свою певну логіку, певний chaining, додали свій декоратор і далі передаємо логіку, тобто чейнимо виклики. А тут нам знадобиться, ну, тобто нам потрібно з чимось підписатись. В принципі, ми можемо зробити, давайте ми зробимо new map оператор. Ну, насправді ми можемо не оператор створити, ми можемо просто навіть анонімний subscriber зробити, а потім це поступово. Давай так. New subscriber. Ось, у нас є subscriber, для якого нам потрібно реалізувати наступні методи. Зрозуміло. Що ми робимо, коли прийшов uncomplete з верхнього стріма? Чейнимо далі все. Правильно. Що ми кажемо? Ми кажемо нашому сабскрайберу, тому, хто підписався до нас. Тобто це той, хто підписався до нас, перед це той, до кого ми підписались. Ми кажемо uncomplete. Що робимо, коли в нас on error? Грубо кажучи, ну, мап не мапить помилки, він їх просто прокидає. А для onNext тут уже цікавіше буде, що ми хочемо робити. Саме тут буде відбуватися саме жир. У нас є наш мапер. Ми в мапері скажемо, протрансформуй нам вхідний елемент. Тобто нам array publisher сказав, ось тобі елемент 3, а ми хочемо його якось там додати одиничку, наприклад. От, ми його замапили. Трансформат називаю. Тепер, в принципі, ми можемо нашому сабскрайберу сказати, от тобі наступний елемент, ось він, трансформ. В принципі, для початку вистачить? Ну, окей. Що не вистачає чейнінгу subscription. Да. А що ми робимо з subscription-ом? Просто передаємо. Ні, ну ми вже говорили, що просто передати, тоді в нашої реалізації не буде повного контролю над нашим flow. А він сам себе не має. Да, тоді ми маємо створити або анонімну subscription. Ну, в принципі, в цьому випадку це тільки один з варіантів створити анонімний subscription і передати його далі по стріму. Угу. Тобто, можеш створити. Кожен наступний елемент мав керування на поле. Да. Тобто повний декорейшн, повний чейнінг, тоді кожен оператор має контроль над тим, що йде знизу згори вниз, і над тим, що йде знизу вгору. Тобто кожен може впливати. Це що ми тут робимо? Давай. Тоді в цьому випадку ми що робимо? Ми кажемо, он, треба змінити назву трохи. Це назвати subscription, це назвати S. On subscribe і створити тут чисто для демо кейсу subscription. Ну і поки що у нас тут буде просто чейнінг логіки. І все. Тобто ми... Теж ми пропагуємо. Так.
І ми cancellation так само пропагуємо нагору. Окей, здавалось би, все. А ви розумієте, що ми пропустили кілька моментів. Перший з них, мапер же ж не обов'язково виконається правильно і може кинути exception. Ну, тобто у нас є з точки зору специфікації певні реквайрменти, що onNext не має викидати exception, будь-який exception і kill, окрім null pointer exception, у випадку, якщо ми відправили null. Тобто null і null pointer exception – це специфіковано. Все інше, наприклад, якісь виконання, які призвели до викиду exception в мапінгу, вони є невалідними, і нам треба їх якось хендлити. Скажімо, ми тут поділили на нуль, кинувся exception. Ми не можемо просто цей exception викинути as is вгору по стеку, тому що по специфікації ми маємо його передати через onError клієнту, сабскрайберу, тому що він може бути взагалі в іншому потоці. То для, отут ми скажемо try transformed. Ми його затрансформуємо, якщо ми піймали якийсь exception. Грубо кажучи, тут ми маємо вже нашому сабскрайберу сказати on error. А інакше ми робимо... Або інакше ми просто робимо on next і все. Так, в нас є on next. Єдине, тут return треба зробити. Тут потрібно зробити return. Тобто, ще раз, у нас є трансформ... тобто ми пробуємо трансформувати об'єкт. Якщо ж змогли трансформувати, ми надсилаємо onError клієнту, нашому сабскрайберу, виходимо з onNext, а якщо ж все окей, ми надсилаємо трансформований об'єкт. Тобто ми там конвертнули integer в string і надіслали string нижче. А бачите проблему? Є, тут є певний нюанс. Тут є проблемка одна. Да. Хто її бачить? Давайте згадувати специфікацію. Ні, якщо не null, не пов'язано з null. Інше. Дивіться. Нам upstream надіслав, скажімо, там, int 0. Ми поділили щось на цей 0, кинули exception і сказали downstream, от в тебе on error. Але... тут да. Треба зауважити, downstream. Downstream. А зверху він же ж такий, ну, на тобі наступний, наступний, наступний. Тобто, виходить, в якийсь момент ми перервали виконання стріма внизу, а зверхній про це нічого не знає. Нам потрібно відповідним чином відреагувати. Так, ну, насправді правильно. Нам треба відправити cancel. Тобто ми, в принципі, оцю от підписку, яку ми отримали в OnSubscribe, можемо засторити в якийсь field. В якесь поле. Тобто замість просто, окрім декорування, ми можемо взяти це поле, засторити в якийсь field. Давайте зробимо subscription, subscription. І ось коли нам вона прийде, ми його збережемо. Ось. Тепер, якби це батьківський subscription, давайте ми його навіть назвемо так, правильно? З одної R. Тобто, коли в нас стався on error, і ми повідомили downstream, першим ділом ми можемо в parent subscription сказати cancel, все, типу, в нас сталася помилка, ми більше не хочемо отримувати ніяких результатів. Але знову ж, є нюанс. Хто пам'ятає певні нюанси Reactive Stream специфікації? Якщо ми закенцелись, у нас є гарантія, що все одразу припиниться? Немає. Тобто у нас специфікація, в принципі, каже, що да, eventually паблішер має припинити. Оскільки це все може відбуватися синхронно, ми відправили реквест в одному потоці на cancellation, поки воно дійшло до іншого потоку, паблішер міг запродагувати ще декілька елементів. Нам треба від цього знову ж захиститись, тому що ми відписуємося, а не downstream. Ми маємо переживати за те, щоб нашому даунстріму, якому ми відправили on error, надійшли ще нові сигнали. Тому нам що треба? Тобто тут ми прогарантували, що ми відписалися від апстріма, але ми хочемо захистити ще й даунстрім. Тобто ми знаємо тепер, що в якийсь момент, в принципі, наша робота закінчена. Зробимо флажок done.
А такого буде дуже багато по коду, то цей флажок буде означати, що ми закінчили нашу роботу. І давайте його першим ділом, коли ми відправляємо on error, проставимо true. І аналогічним чином, тобто, коли ми знаємо, що більше ми не будемо надсилати даних вниз, коли у нас сталася помилка, або коли прийшов incomplete. І тепер першим ділом, коли нам приходить наступний елемент. Ну, потенційно знову той самий кейс, ми відписалися від апстріма, відправили downstream on error, але нам ще відправляються з апстріма виклики на методі on next. І нам, використовуючи цей флажок, в принципі, можна захиститися від небажаних елементів, і просто якщо приходять такі дані, казати, окей, якщо done, то return, просто скіпанути, ігнорувати ці дані. Тобто нам щось прийшло, але ми downstream все одно захистили і, в принципі, нижче не пішли. А бачите тут ще проблемку? Ні, в цьому випадку не треба volatile. Так. Хто може, в принципі, пояснити, в чому? Subscription в першу чергу нам не потрібно volatile, тому що у нас знову ж є гарантії. Пам'ятаєте, що виклики на subscriber мають бути повністю потокобезпечні. Тобто має відбутися певна синхронізація будь-яка, а ми пам'ятаємо з імплементації нашого array publisher, що там цілий work in progress паттерн використовується, є гарантії того, що всі дані будуть синхронізовані. Тобто onNext викликається тільки одним потоком і відбувається необхідна синхронізація перед тим. Тобто happens before відбувається. І нам не потрібно навіть тут використовувати volatile. То ми впевнені, що що array publisher в паралелі два onNext або onNext чимось іншим не викличе. А якщо ви глянете в реактор, в лібу реактора, то ось тут все одно перевіряють, що он subscribe був викликаний два рази. На випадок, якщо наш subscription, ну тобто той, хто підписується, ну subscriber, не фоловить, він дурненький, неправильний, і типу додатково перевіряють цю перевірку на дурака. Ми цього тут робити не будемо. Будемо вважати, що в нас підпишуться тільки раз. А інша штука. Нам може, ну тобто ми захистилися від того, що нам onNext може прийти. Ну, після того, коли ми зробили cancel, в принципі, upstream нам може прислати свій onComplete, а ми вже надіслали onError. І нам його не потрібно надсилати. Тобто нам оцю от логіку потрібно продублювати також в onError і в onComplete. Схоже на правду? Так, да, тільки ще один момент. Ти там маєш викликати замість s on error, ти маєш викликати on error свій. Тому що або в цьому випадку нам треба done поставити. Правильно, так. Ось тут мій правтик. В цьому випадку ми не проставляємо done. Тобто, щоб його стопудово проставити, ми викличемо свій же on error, який проставить done, і ось проставить done флажок і викличе subscription. Бачите, доволі просто запутатись, тобто і загубити якісь оці от стейти. Ми прямо все дуже муторно перевіряти не будемо, але схоже на те, що в нас є реалізація паблішера. Давайте спробуємо написати якийсь тест, який дозволить нам щось вже з цим робити. В нас є playground test. Давайте модифікуємо, давайте напишемо новий тест. Неважливо. В нас є першим ділом array publisher, правильно ж? От у нас є array publisher, в якому ми можемо сказати, там, згенеруй мені 100 чисел. Ось цей от метод нам згенерує масивчик зі 100 чисел. І от це наш publisher, на який ми можемо підписатись. Давайте зробимо subscribe і зробимо new subscriber. Давайте я скопіюю просто. То просто роби там long max value, s long max value для чисто для демо кейсу. Так, давайте першим ділом, коли ми підписалися, тобто це от наша реалізація нашого сабскрайбера, давайте ми підпишемось і попросимо все, що є. Коли у нас прийде on next, ми зробимо system out println, скажемо on next наш long. Якщо буде у нас помилка, то ми зробимо print stack trace.
System out print done. То ми знаємо всі івенти, які нам будуть приходити. Ще раз, якщо ми не зробимо на unsubscribe ось отак, нічого не піде. Зрозуміло, тому що ми створили підписку, ми повністю контролюємо реквести. Ну і можна запуститися і подивитися, що воно підпишеться і нічого не відбудеться. Тобто ми нічого не попросили, нічого не прийшло і всі щасливі. Давайте попросимо все, що є, грубо кажучи. Побачимо щось, викликались. Нам прийшли on next, on next, on next і on complete. Тобто це ми навіть ще мап не начіпали. Це от наш паблішер, наша реактивна бібліотека, яка складається з паблішера і з сабскрайбер. Давайте ми ж знаємо, що тепер ми можемо цю штуку якось якимось чином трансформувати. Давайте ми зробимо new map publisher, в якому першим аргументом ми передамо наш array publisher. Тобто, бачите, контракт. Спочатку паблішер, а потім функція трансформації. Яким чином ви хочете її трансформувати? Ну, тобто у нас приходить і, давайте помножимо на 2. Окей, так. Тепер ми підписуємося вже на результат цього нашого мап-паблішера. Перезапустимо його. У нас з нуля ітерується? Ну, так, мабуть, генерейт. Ну, тобто от 0, 2, 4, 6, 8, 10, bumps. Complete. Давайте зробимо менше, давайте зробимо штук 10, легше буде дивитися. Нам в кінці прийшов чесний uncomplete. Так робити не можна, краще використовувати TCK, але давайте зробимо тут якусь бажину. Наприклад... Поділимо на 2. Поділимо на 2. Якраз буде поділити, там буде 0, і ми поділимо, або 2 поділити на 0. Нам треба 0, 2 поділити на i. Да. Nice. На першому ж об'єкті ми розуміємо, що має бути null pointer exception, має він звалитись, нам нічого не має пройти. От, і давайте запустимо. Оп, нам впав print stack trace. Давайте ми зробимо так, щоб можна було відрізнити, коли він звалюється сам. І тут ми зробимо get message. Тобто, щоб не ми кидали exception, який просто показується, ми все-таки отримуємо його ось тут. On error, бачите, by zero. Давайте ми навіть зробимо ось так. Ми зробимо поділити на 2 мінус і, щоб отримати якісь дані, і потім звалитись. Ось, тобто, бачите, прийшов один. Ми якимось чином його там трансформували, 2, потім на третьому елементі ми поділили на 0, і ось наш onError, який ми захендлили. І бачите, після цього не пройшло ніяких uncompletів, нічого такого. Ну, тобто воно просто працює. Ця штука, ми додали новий оператор, в принципі він працює. Але ми, якщо ми знову повернемося до імплементації нашого мапу, давай повернемося спочатку до цього. Ще один якийсь типу трансформацію додамо, раз ми вже такі класні, ми можемо типу ці трансформації додавати пачками. Давайте ми зробимо йому там, наприклад, і плюс 1000. Так, щоб в нас не було цієї помилки. Оп, що не так, тому що це мап-паблішер, не просто мап. Запустимо. Помилка все одно буде? Ні, не буде. Не буде? Ні. Буде. Все правильно. Тобто ми додали 1000 до першого елементу, до другого елементу, незважаючи на те, що ми поділили в нашому другому паблішері, ну, тобто не в верхньому, а в цьому, сталася помилка там, і ми її через on chain of responsibility, через on error прокинули на верхній map publisher. Тепер ми, в принципі, можемо їх додавати ще і ще і ще. Але, знову ж, бачите, навіть в чому є проблема? В тому проблема, що ми читаємо згори вниз. Правильно? Ми читаємо, що перша має, по ідеї, відбутися операція і плюс 1000, потім ділення операція, і, в принципі, має все працювати. Воно все працює навпаки, все йде зсередини до гри. І це, в принципі, перша проблема. Друга проблема, ми можемо, в принципі, оптимізувати внутрішні, які у нас є в нашому паблішері. Якщо ми знову повернемося до нашого паблішера, ми побачимо, що наша імплементація, знову ж, створює декілька анонімних об'єктів. А ми пам'ятаємо, для перформансу нам треба максимально мінімізувати кількість об'єктів. Якщо ми тут зробимо просту математику, ми побачимо один паблішер, один сабскрайбер створюється,
далі ще створюється subscription, і в принципі два об'єкти. Є ідея, як це можна оптимізувати? У нас два інтерфейси, які просто роблять делегацію, декорацію, одне в інший. Можемо ми об'єднати цей інтерфейс з цим інтерфейсом в один клас? Так, ми, в принципі, можемо це зробити, ми можемо зробити банальний рефакторинг. Тобто ми можемо сказати, окей, рефактор, екстракт, це. Ми можемо банально зробити ось таку оптимізацію вручну, створити статичний клас map-inner operator, сказати, що він extends від того, що в нас було, тобто від нашого сабскрайбера сказати, що у нас така сама типізація тут залишається. Implements, тому що це інтерфейс. Так, ну, в першу чергу це має бути implements. І потім сказати, що на що нам ще створювати тут об'єкт, на що це робити. Ми так само кажемо, окей, ми додаємо ще додатковий інтерфейс сюди. І замість того, щоб передавати новий анонімний клас, кажемо this. А в наш this додаємо просто ці два методи, і далі викликаємо ці самі методи на нашому parent subscription. Ну, єдине, що нам потрібно також прокинути наш маппер, який ми не прокинули. Так. От. Раніше він був доступний як inner клас, оскільки це статичний клас. Да, нам доведеться зробити function. Аналогічно зберегти його як референс. І ось тут не вон subscribe. Так, у нас є subscription і mapper. Нам треба зробити тут конструктор. І передати subscriber ще сюди. Mapper. І subscriber. І parent subscriber. Ось. Тепер ми можемо тут підписатись на новий інстанс map-inner оператора від parent-ового. У нас тут S. Да, від S і від mapper. S і mapper. Да, і нам треба додати ще subscriber, тому що ти тільки залишив subscription. Так. Давай, може, я цікаво, що давай, цей варіант. Давай, біж, окей. Так, давайте ми зробимо ось так, щоб довго вас не мучити, як це виглядає в кінцевому варіанті. Ось, у нас є паблішер, який все, що робиться, підписується на цей map-оператор, який імплементить subscriber, і, відповідно, зберігає inner і mapper. Ще не вистачає subscription, імплементованого для повної декорації. Давайте зробимо subscription. Імплементуємо ці два методи. І у нас є inner. Ми маємо засторити subscription. Да, да, да. Давай швиденько зробимо. Тобто все, що нам залишилось, це створити field такий самий, як був parent subscription. Засторити його, передати нас самих вниз по стріму для повної декорації. І далі тут казати parent subscription, request end, а тут робити parent subscription, точка cancel. І таким чином у нас буде повна декорація. Тут, до речі, ти не фінальну версію зачекаутив. Не вистачає трайкетчу. Ладно, забив. Да, можна поки що це впустити, тому що це не фінальна версія, але в принципі, щоб зекономити пам'ять, нам треба створювати, знову, щоб було більш оптимально, нам треба створювати inner клас, який буде імплементувати обидва інтерфейси і таким чином економити на створенні мінус одного об'єкту. Окей. Давайте ще зробимо фільтр. Ні, давай повернемося до презентації. І повернемося, трохи підсумуємо.
Знову ж, основна задача – декларувати все, що можна. І такий паттерн використовується в усіх новітніх бібліотеках, як в Reactor, так і в RxJava. Тобто нам треба для повного контролю flow декларувати нашого паблішера, нашого сабскрайбера і наш subscription. Це в першу чергу. Далі, щоб зекономити пам'ять, нам треба комбінувати сабскрайбери і сабскріпшена в один клас. Знову ж, нам не потрібно створювати багато нових класів. Щоб був high performance, нам треба мінімізувати кількість створених об'єктів. І щоб в цілому підсумувати, в принципі, все доволі просто. Тобто, знову, паттерн-декоратор, паттерн chain of responsibility. І саме така комбінація нам дозволяє створювати нові і нові оператори. І ну, набагато простіше, ніж array publisher, який ми робили перед тим. Тобто, сам publisher складніший, ніж просто трансформація. І да, от array publisher, тобто сам publisher, той, хто генерує дані, в першу чергу, він зазвичай на порядок складніший, ніж більшість операторів, які йдуть під ним. Так, окей. Знову ж, ми робили певну задачу, ми це все робили для того, щоб побудувати наш order processing. І тепер нам, в принципі, для того, щоб виконати частину логіки, достатньо цих операторів, цього оператора одного, який ми створили. Тому, в принципі, давай повернемося до нашого order processing. Давай. І подивимося, як ми можемо побудувати наш order processing, використовуючи наш простий отакий от map publisher. Давай, зачекати, може трошки кращу версію. Чи просто заревертимо цю штуку. Там-там-там-там. І в нас десь є, в мене десь тут пізніше, є варіант, як ми його можемо з нашим паблішером заімплементити наш workflow. Ми додамо наш order processing service. Ще один варіант після стрімінга. Тільки нам потрібно викинути цю штуку і фільтр, поки ми не заімплементували. Грубо кажучи, ось так. Тобто тепер ми отримаємо на вхід так, масив наших order request-ів. Повертаємо паблішер з Reactive Streams від уже готових результатів. Тобто ми врапимо масив в наш array publisher. Після того мапимо його з допомогою методу трансформації to concurrency group order, currency order, total, discount. Виглядає воно прямо один в один, як от оця от штука. Тільки тепер воно вже повністю на реактивних паттернах. В принципі, ви розумієте, як воно компонується. Ми можемо написати, пробувати навіть написати на якийсь тест на це, чи не будемо тратити час? Я думаю, ми не будемо витрачати на це час. Все зрозуміло, що це простий паттерн-декоратор. Але як ви можете помітити, такий код не читаємий. Тобто ми не можемо зрозуміти, що відбувається за чим, де у нас початок, де у нас кінець, як воно чейниться, і воно просто створює піраміду жаху. Тобто ми не можемо зрозуміти, як відбувається, як тече наш флоу. І це основна проблема. Тобто якщо повернутися до нашої бізнес-логіки, то подивившись цей простий код, ми можемо зробити простий висновок. Оператори працюють, тобто якщо ми запустимо цю логіку, ну, як треба буде дописати, правда. Так. Давай ми допишемо. Да. В нашому плейграунді в нас страшче на секундочку. Зараз біта дістанемо. Так, давайте ми зробимо новий тест. Так, я на хвилинку відійду. Сорі. Опа, сорі. Технічний маленький апдейт. Зараз я буду з мікрофоном. Тобто ми робимо новий тест, в який ми створимо новий декоратор, в якому нам потрібен наш наш процесор. В якому в нас є order processing service. Блін, його треба створити, правильно?
Давайте не так, давайте ми на це заб'ємо зараз, тому що це буде доволі довго час. Повірте, воно працює. Так. Checkout revision. Є, тобто воно працює. Я хотів би вам показати ще один оператор, який дуже схожий на map, це фільтр-оператор. Він аналогічним чином імплементить паблішера, і якби ви могли догадатись, в нього є теж його фільтр-оператор, який імплементить сабскрайбера. Робить все те саме, окрім, ну, якби on error, on complete прокидається, зверніть увагу на on next. На відміну від мапа, може статись так, що ми от дані відфільтрували, наприклад, прийшов невалідний ордер, ми його відкинули, а від нас нижній сабскрайбер очікує дані, ми хочемо запропагейтити реквест ще один вгору, якщо ми відкинули поточний елемент. Тобто, що в нас є? Ми дивимося, чи підходить нам наш елемент. Якщо підходить, ми його просто прокидаємо вниз. Якщо ж не підходить він, ми додатково запрошуємо ще один от в апстріма, і, мабуть, ми отримаємо on next або on complete, який завершить стрім, тому що ми маємо забезпечити demand для нижнього стріма від верхнього стріма. Тут зрозуміло, питань немає. Аналогічним чином можна робити композицію, так же саме для наших маперів. Підемо трошки далі. Зачекаутимо ось цю ревізію. Кожен хороша бібліотека не буде давати вам писати ось отакі от страшні. Так, що у нас тут? Давайте ми глянемо git revert. Оп. Жодна бібліотека вам не буде давати просто можливість комбінувати процесори. Ух, що ж це так складно все. Git revert. Давайте перебілдимо. Таким чином писати, так, це наш сервіс, таким чином от комбінувати оператори. Скоріше за все, ви захочете писати в стилі по типу streams, в якому ми розуміємо, що це доволі нескладно додати. Для цього треба зробити кілька трансформацій. Перш за все, ми хочемо ввести свій тип даних. Наприклад, як в реакторі є flux і моно, з якими ви працюєте в спрінгу, якщо працюєте в реактивному підході. І ми хочемо зробити якийсь хороший DSL, прикольний, який би дозволяв їх комбінувати між собою. Давайте уявимо, що у нас є там зреалізовані наші оці от оператори, і давайте ми їх якось зберемо в класний, хороший DSL. Для цього вернемось до презентації, мабуть. Да, є в когось якісь ідеї, як ми можемо спростити те, що зараз відбувається? Чи знаєте ви якісь паттерни, які дозволяють нам писати код функціонально? Знову ж, дивлячись на те, що вже є в GTK, те, що вже ви вже бачили трохи раніше, наприклад, як ми можемо побудувати такий от флоу, використовуючи декоратор паттерн? Запам'ятовуючи останній елемент, викликаючи метод, додаючи. Ну, щось схоже. Да, насправді, якщо ми знову згадаємо досить відомі паттерни, ми можемо підійти до паттерну і використовувати паттерн Immutable Builder. І на кожному етапі чейнінгу, тобто уявіть, що, наприклад, FromArray у нас це статичний метод в нашому класі, наприклад, в класі Flow. І виконуючи метод FromArray, ми просто створюємо ArrayPublisher. І Array Publisher має потенційно екстендити Flow, щоб в нього був такий самий API, як є в класі Flow. Тоді, кожен раз виконуючи новий метод, наприклад, метод map, або метод filter, або будь-який інший метод, ми можемо робити наступне. Знаючи, що у нас є типу поточний інстанс нашого паблішеру, це Flow, і виконуючи метод map, ми можемо додавати новий декоратор до цього поточного паблішера, і на цьому етапі повертати новий задекорований паблішер,
в якому всередині ми передаємо ZIS, тому що ZIS – це паблішер, тобто це буде parent publisher, і таким чином ми будемо білдати flow, який буде виглядати функціонально декларативно, але при цьому ми будемо декорувати кожен новий паблішер в новий. Давайте глянемо, як це виглядає в коді. Насправді зміни тут не надто складні, а ми завели базовий абстрактний клас flow, який імплементить паблішер. В принципі, він нічого не робить. Він просто дає нам хороший DSL для того, щоб ми могли робити цю от функціональну композицію. Якщо ми глянемо, то, наприклад, наш array publisher, він extended flow, це ні до чого його не зобов'язує. Він працює аналогічним чином. Ми поміняли просто оцю штуку з implement publisher t на extends flow. Але в той самий час, наслідуючись від flow, ми окрім Publisher API ще отримуємо додатковий функціонал. Тобто ми отримуємо той builder функціонал, який ми тільки що бачили на слайдах. От, наприклад, from array, тобто приходить нам аргумент масивчиків, ми кажемо new publisher, array publisher від масива. Давайте зробимо map. Тобто ми кажемо, для нас, тільки от ця частина – це статична частина. Тут ми починаємо flow. Тут у нас є масив, ми його перетворюємо в flow. І є нестатичні трансформації, які відбуваються над самим об'єктом ZIS, наприклад, map. Аргументом ми отримуємо mapper, ми створюємо новий map publisher. Парентом ми кажемо, що наш поточний ZIS є його апстрімом, і йому аргументом передаємо map. Аналогічним чином відбувається з фільтром і навіть з subscription. Як це виглядає в нашому результаті? Ось використання цього flow. Бачите, як ми працювали в стрімі, так же само ми працюємо в flow. То нам приходить який-то publisher або flow. Ми для нього аплаємо фільтр. Потім ми аплаємо один map, інший map. Але цей map – це вже наш map-паблішер. Тобто ми отримали те ж саме Stream API, ту ж саму семантику, і виглядає воно читабельно не настільки страшно, як там такий варіант. Окей, з цим зрозуміло поки що? Знову ж, якщо ми зайдемо і порівняємо те, що є, наприклад, в Flux, можемо чисто для прикладу знову зайти відкрити Flux, до речі, і порівняти Flux з тим, що в нас є в нашому кастомному flow, то ми побачимо, що абсолютно ті самі паттерни, абсолютно такий самий підход в створенні першого сорсу. Тобто, якщо ви бачите, що це статичний метод, то ви можете одразу знати, що це найперше джерело даних, і це саме створює наш перший паблішер. Далі всі інші методи, які не статичні, це методи, які додають додатковий функціонал, тобто ті методи вже починають декорувати. Як ви бачите, вже ж є певний додатковий функціонал, але в цілому, ви бачите, паттерн один той самий. Ми беремо ZIS, тому що ми знаємо, що якщо це не статичний метод, це метод на якомусь інстансі, цей інстанс являється потомком нашого флаксу, і це, якщо це потомок нашого флаксу, то це значить parent для нового оператора. І таким чином ми можемо чейнити і додавати нашу бізнес-логіку. Окей. Єдина різниця – це от wrapper OneAssembly, який для нас не так важливий, тому що він, грубо кажучи, не робить нічого. Вертаємося до презентації. Да. І рухаємося далі. Тобто, якщо швиденько підсумувати, використовуючи Mutable Builder Pattern, ми можемо досягти, в першу чергу, функціонального декларативного API, який ховає в собі той самий chain of responsibility і той самий decoration усіх паблішерів, які ми створювали на нашому під час побудови нашого пайплайну. Такий підхід ви можете використовувати не тільки для реактивного побудови там реактивного DSL, а в принципі будь-якого DSL, де вас цікавить оцей operator chaining, який виглядає доволі цікаво, починаючи з однієї там базової точки, далі накидаючи одні трансформації. Так, якщо підсумувати швиденько, то Immutable Builder спрощує життя і, в принципі, це досить хороший підхід, коли у вас є певна декорація і ви хочете зробити більш зрозумілий функціональний API. Окей,
Все досить просто, це ми розібралися самою початковою частиною з нашим першим мапом. Розібрали основи і далі нам потрібно... Я показав фільтр, вже вам показали фільтр. Окей. Ну, крім наших перших операторів, бажано, щоб будувати декілька додаткових операторів, такі як take і publish on. Давайте глянемо ще на take. Фільтр ми вже дивились. Різниця з мапом фільтра тільки в тому, що ми додатково робимо запит на новий елемент, якщо нам попередній не підійшов, грубо кажучи. Так, потрібно зачекаутити take-оператор. І тепер у нас з'явився take-оператор. Який, як працює take-оператор? Ми кажемо, дай нам не більше там, 10 елементів, якщо прийде, ну, тобто прийде 10, ми відпишемося від апстріма. Якщо ж прийде менше, то ми теж uncomplete запропагейтимо. Але справа в тому, що паттерни одні й ті самі. Тобто нічого майже не відрізняється від того, що ми бачили в мепі і фільтрі. Ті самі підходи. Ось наш done, ось наш work in progress з atomic field updater. А на subscribe є додаткова логіка, якщо нам запросили 0. Тобто якщо нас попросили 0 елементів, зрозуміло, що нам навіть не треба підписуватись. Ми просто кажемо uncomplete, все роботу зроблено. Для onNext ми постійно маємо рахувати, скільки ж ми хочемо ще елементів з апстріма отримати для того, щоб вниз запропагувати. Великої різниці немає. Аналогічно, коли у нас стається onError або onComplete, ми виставляємо флажок done, щоб більше не надсилати дані даунстріму, все як в мапі. І аналогічним чином ми пропагуємо cancellation, а на subscription зверху. Єдина різниця – це з тим, як ми рахуємо, скільки ж нам потрібно зареквестити з апстріма, в залежності від того, скільки, нас, ну, скільки нам попросили елементів. Будемо на цьому зупинятися? Так, да, дивіться. Поки що, в принципі, основний момент – це те, що всі оператори досить схожі. Основні, базові, найпростіші оператори в собі дуже схожі. Використовуючи ці оператори, ми, в принципі, вже побудували нашу основну бізнес-логіку. Але перед тим, як завершити нашу роботу з publishOn, я хочу залишити цей оператор наостанок, тому що, в принципі, ми зараз запустимо перші певні JMH-тести, знову спробуємо оптимізувати дещо. І знову, щоб не чекати, не дивитися на час під час виконання JMH-тестів, просто нічого не робити, і не був embarrassing silence, то я хотів би перейти до оптимізації, подумати, подивитися на той флоу, який ми створили, і подивитися, подумати, наскільки він є оптимальним. І чи є сенс взагалі використовувати саме ось такий от максимально декларативний підхід, який ми побудували, використовуючи нашу кастомну бібліотеку, яку, в принципі, ви зможете побудувати, використовуючи реактор. Чи вартує воно використовувати саме такий от функціональний підхід весь час? То ось наш оригінальний підхід був. Ми виконуємо трансформацію, яку загортаємо в наступний мап, потім знову мап, потім знову мап. Як ви бачите, в принципі, нам нічого не заважає зробити одну мап-трансформацію, в якій всі ці трансформації будуть згруповані, ну, нехай імперативним стилем. Тобто ми не робимо ніякого тут оператор чейнінга, ми трансформуємо order request в кінцевий order install discount. Єдине, що фільтр таким чином ми не можемо скомпозонувати, тому він залишається тут. Да, тобто основне питання, яке ми маємо задати, чи потрібна нам така деталізація в виконанні наших операцій, чи все-таки вартує все виконати імперативно, використовувати, наприклад, реактор для певної асинхронщини, яка у нас є в нашому коді, в наших аплікейшенах. І там, де можливо використати імперативний підход, використовувати імперативний підхід і намагатися використовувати реактор повсюду. Давайте. Для того, щоб знову перевірити, проаналізувати, що краще, який кращий підхід, давайте поміряємо. Тому що ви пам'ятаєте, що GMH-тести – це є наше все. І, в принципі, використовуючи GMH, ми можемо зрозуміти, що швидше, що повільніше. Ось у нас є знову бенчмарк наш, в якому ми можемо порівнювати
що будемо порівнювати, реальну бізнес-логіку чи все-таки… Давай почнемо з бізнес-логіки, так. Запустимо наш тест для бізнес-логіки, а потім ще додамо більш ефемерний приклад і побачимо все-таки, який імпакт по перформансу у нас відбувається, коли ми використовуємо, чи не відбувається імпакт по перформансу, коли ми використовуємо досить велику деталізацію, створимо на кожен, грубо кажучи, чих новий оператор. Так, давайте ми в… Закоментуємо лишні бенчмарки, щоб їх не ганяти. Так, перебільдимо все. В нас є зараз три бенчмарка. Ми будемо використовувати один підхід, це просто декоратор, який ми робимо ось цим чином. То страшно, але в принципі це те, як воно працює. Під капотом. У нас є інший варіант, це коли ми не зафьюзили оператори, ми їх раз, два, три, чотири мапи після одного фільтру. І третій варіант, це коли ми фільтр залишили, а от всі мапи звели в один. Ось, нас зараз цікавить в цих трьох бенчмарках, котрий з них буде швидше. Ставити більше параметрів? Чи? Та ні, досить, 5. Поки що запускай. Запускаємо GMH. Так, да, там наш тест біжить, скільки у нас? 4 ітерації, постав більше, в принципі. Зроби декілька форків, постав більше ітерацій. Давай зробимо. По 5. Да. І поки що запустити тести, і поки в нас будуть бігти тести, тобто ми в результаті запуску цих GMH-тестів зрозуміємо, як правильно все-таки писати flow, і де вартує використовувати реактор, а де ні. Між цим, в цей проміжок часу я хотів би повернутися до нашого останнього оператору. Тобто ми розглянули map, ми розглянули фільтр, ми розглянули take. І в нас залишився один оператор з назвою publishOn. Що робить publishOn? Наприклад, це той випадок, коли ми хочемо розпаралелити певні обчислення. Що значить розпаралелити? Ми всі звикли, що паралельність або розпаралелення – це коли ми декілька об'єктів викидаємо на, грубо кажучи, на окремі воркери, на окремі, кожен об'єкт опрацьовується окремо, в паралелі, незалежно один від одного. Тобто, якщо в нас, ми виявляємо наш пайплайн, у нас є ряд мепів, то ми виявляємо паралельність, це розбивання всіх елементів на окремі підпайпи і опрацювання таким чином. Насправді, паралельність може бути і інша, я її називаю горизонтальною паралельністю, тому що вона мені щось горизонтальне являється. Насправді, ми можемо опрацьовувати кожен елемент послідовно, і саме це є одним з реквайрментів Reactive Streams специфікації. Але щоб замість того, щоб паралелити наш пайплайн, ми можемо розбити наш пайплайн на декілька воркерів. Тобто одна частина, декілька мепів, фільтрів і, наприклад, інтейків опрацьовується одним воркером, тобто одна частина пайплайну, а інша опрацьовується іншим воркером. І таким самим чином ми зможемо розбити або розпаралелити наш загальний пайплайн на декілька незалежних частин. І саме publishOn, в принципі, нам це і дозволяє. Це основна ідея publishOn. Тобто він кожен елемент перекидає на опрацювання на окремий воркер. І наша задача, знову ж, те, що я хочу продемонструвати, що в принципі, ознайомившись з імплементацією Array Publisher, ми можемо створити далі будь-яку імплементацію Publisher, і навіть inner оператори, проміжні оператори будуть використовувати ті самі підходи, що є в Array Publisher. Так, я це згорну поки що. Згортай. Да. Тут уже реалізований, ну можеш видалити, якщо хочеш. Да. Я поки що видалю і зроблю це з нуля. Тобто ми будемо використовувати ті самі паттерни, які у нас є в Array Publisher. Тобто давайте поки що це дропнемо. І все, що я зроблю, я скопіюю Array Publisher, щоб воно було повністю правдоподібно. Так. І створю publishOn Publisher. Цей publishOn Publisher буде вже ж екстендитись від flow. І далі основна функціональність. Знову швиденько перейменуємо наш array publisher на publishOn inner. Знову використовуємо той самий паттерн, як і для всіх
проміжних операторів ми екстендимося subscription і subscriber. Тобто ми швиденько імплементуємо ті методи, які нам не вистачає. І все інше, в принципі, логіка схована в реквесті, залишається такою, як є. Нам не потрібен fast pass, ми потім до цього повернемося, нам потрібен лише slow pass. Тому що ми, в принципі, перекидання з одного потоку на інший не можемо з певних причин використовувати саме fast pass оптимізацію, тому що ми не генеруємо даних. Оскільки ми не продовжуємо даних, ми не можемо використовувати певні оптимізації, які нам дає long max value. Ми залишаємо тільки slow pass і видаляємо fast pass. Окей. Тобто ми зробили основну частину, і далі нам треба додати логіку. Логіка – це перекидання нового елементу, який приходить нам в onNext. Тобто наша задача – сказати окей. У нас прийшов елемент, і нам треба виконати обробку цього елементу на іншому потоці. Але знову ж, у нас є певні requirements з Reactive Streams специфікації, і ми не можемо кожен новий елемент робити на кшталт, тобто якщо візьмемо просто executors, створимо новий thread pool, і ми не можемо просто казати, окей, execute кожен новий елемент на окремому потоці. В першу чергу, тому що у нас не буде послідовності, нам потрібні гарантії послідовності, тому що нам приходять елементи згори вниз певної послідовності, відповідно, наш оператор не має порушувати цієї послідовності. Якщо ми так зробимо, ми onNext будемо викликати в паралелі. Да, тобто, якщо ми зробимо так, ми потенційно нашого сабскрайбера, який буде в нас, ми будемо викликати метод onNext в паралелі. І це ламає нашу, грубо кажучи, порушує правила специфікації, і це не може так працювати. Звідси нам потрібно використовувати інший підхід. Які є ідеї, що ми можемо використовувати? Як ми можемо серіалізувати передачу даних з одного потоку на інший? Що зазвичай ви ставите між двома потоками? Точніше, що ви зазвичай ставите між двома сервісами, коли ви відправляєте меседжі з одного сервісу в інший? К'юшку. Бінго. Ми використовуємо Kafka, ми використовуємо RabbitMQ. Це к'юха. Ми складаємо наші меседжі в к'юху, а далі меседж-брокер відправляє ці повідомлення певному ресіпієнту. Відповідно, в нашому більш простому випадку ми можемо поставити к'юху, конкурентну к'юху, тому що потенційно продугуватися елементи будуть з одного потоку, консюмитись з іншого потоку, відповідно, у нас буде конкурентність. І нам, відповідно, потрібно використовувати потокобезпечну імплементацію к'юхи. Тобто для початку ми скажемо, окей, нам потрібна к'юха. Ми скажемо, що ми створимо цю к'юху, вона буде типізована таким самим, буде такою самою типізацією, як і наш inner publisher, наш оператор. Ми скажемо, окей, у нас є queue. І в цей queue ми поки що будемо оферити наші елементи. Ми будемо казати, окей, offer новий елемент, і таким чином ми будемо складати в цю queue наші елементи. Далі інший поток має консюмити або дрейнити елементи з queue. Тобто поки що у нас була к'юха, чому я поки що її залишимо тут, і повернемося до нашого slow pass. Пам'ятаєте, спочатку ми дрейнили елементи з масиву, тобто у нас тут був array, і ми з цього array дрейнили елементи. Нічого не змінилося. У нас замість array тепер к'юха, той самий підхід. Тобто ми беремо к'ю, замість масиву у нас тепер є к'юха, але к'юха та сама майже структура даних. І замість калькуляції індексу, замість ітерування через цей індекс, замість звернення до конкретного елементу масиву, ми кажемо q-pool. Все просто. Ми робимо q-pool. Додатково нам потрібно перевіряти, чи наша к'юха випадково не пуста. Тобто нам потрібно, оскільки все асинхронно в даному випадку, ми прислали елементи з апстріма, ми законсюмили два елементи, наприклад, побачили, що null. Але null в цьому випадку не означає, що це кінець. Null тільки означає, що більше немає елементів в к'юсі, і потенційно вони можуть прийти пізніше. Отже, нам просто треба флажочок empty,
на який ми будемо орієнтуватися, щоб зупинити нашу безкінечну ітерацію. Ітерацію в цьому for-лупі також. Тому що в нас, окрім send, окрім цього requirement, ще може бути просто пуста ф'юха. Відповідно, ми робимо додаткову перевірку, кажемо, що елемент, якщо рівень нулу, то це просто закінчились елементи в QC, і це ні в якому випадку, не null pointer exception. Це просто немає нових елементів. І якщо елемент empty, то ми, в принципі, що робимо? Ми робимо... Просто виходимо. Да, ми робимо break. Ми робимо break, і в цьому випадку нам що треба ж додати нові. Да, в принципі, ми робимо break, і на цьому закінчуємо нашу відправку елементів. Да, це перша частина. Знову ж, бачите, був array, змістилось на кюху, але логіка не змінилась. Трохи додаткових перевірок, але все те саме. Рухаємося далі. Була перевірка на subscribe complete. Оскільки все асинхронне, відправка даних асинхронна, виклик onComplete не відміняється. Ми ж проміжковий оператор, тобто наш паблішер сам нам скаже, коли даних не буде. Відповідно, нам треба додатковий флаг. Нам треба флаг, який буде казати done. Той самий done, який був і раніше. Але в цьому випадку done буде приходити з апстріма. І ми будемо таким чином знати, що наша ітерація закінчилась. Тобто нам треба додати field done. Він буде boolean. Але знову ж, тут є трохи, різний... Цей випадок відрізняється від інших операторів. Оскільки onComplete може виконуватись в іншому потоці, а done може перевірятися в іншому потоці, то ми маємо робити done оператор, done field volatile, тому що він потенційно може викликатися з декількох потоків, і через це ми маємо зробити його volatile, щоб у нас наші зміни пропагувалися між усіма потоками. Відповідно, все, що нам треба зробити, нам зробити додаткову перевірку. Якщо наш стрім empty і наш флажок done true, значить нам потрібно закінчити. Додатково, так, чого ми не бачимо, окей, ми кажемо empty false на початку, да, і тут кажемо, додаємо перевірку. Так само нам може приходити on error, і для того, щоб не загубити помилку, яка прийшла нам з апстріма, ми маємо сторити так само throwable. Тобто сказати, окей, ця помилка, яка нам прийшла в onError, ми її не губимо, ми її запам'ятовуємо. Знову ж, все асинхронне. Ми перекладаємо виклик onError з одного потоку на інший, оскільки всі сигнали сабскрайбера мають бути виконані на іншому потоці. Ми кажемо throwable t, і далі робимо запис в done. Кажемо true. Оскільки, дивіться, чому throwable не volatile, а чому done volatile? В першу чергу, тому що коли ми будемо робити запис в done, інформація про throwable запишеться так само, зафлашиться разом з записом в done. Відповідно, коли цей потік або будь-який інший потік буде зчитувати в цьому місці інформацію про done, він побачить саме ті зміни, які були при записі, тобто він побачить актуальну інформацію по throwable. Якщо ми зробимо ось таку просту перевірку, якщо throwable на рівні нулю, то ми можемо замість onComplete викликати onError. І сказати все, кінець, інакше викликає onComplete, і на цьому закінчити справу. Окей, це все, що змінилося з попередньої імплементації в порівнянні з array publisher. Знову ж, акцентую увагу на те, що всі ті самі паттерни. Окей, рухаємося далі. Ми тільки що дійшли до нашого request методу. Раніше наш field requested відігравав важливу роль, і він відігравав роль бар'єру. Тому що він, якщо він бачив, що при реквесті у нас хтось вже працював, хтось відправляв дані, то він блокував, просто додавав певну кількість елементів до поля requested і далі відправляв назад того, хто викликав метод requested. У цьому випадку потенційно, дивіться, може відбутися наступне. У нас з'явився підписник, він сказав, дай мені 10 елементів. Але 10 елементів ще не з'явилося. Тобто він прийшов, він сказав 10 елементів, він зайшов, пройшов цей бар'єр, він зайшов потенційно в slow pass, потенційно. Перевірив, що у нас к'юшка пуста,
нам немає що відправляти далі. Закінчив це виконання, вийшов і все. А потім через якийсь час у нас викликався метод onNext. І вже в методу onNext ми також маємо перевірити, а чи не потрібно нам відправляти дані нашому підписнику. Може він раніше додав певну кількість requested елементів, і ми можемо йому відправляти зараз, в цей момент. Тому нам потенційно треба викликати той самий метод slowPass. Ми поки що не переносимо slowPass на інший потік, поки що будуємо логіку. Дивіться, потенційно slowPass ми виконуємо тут також, щоб перевірити, окей, нам треба щось відправляти, у нас є елементи в кюшці, нам треба їх заделіверити. Відповідно, request бар'єр вже працювати не буде. Тому що в цьому випадку, в випадку onNext, нам потрібно віднімати від реквесту. Але ми не знаємо, скільки віднімати від реквесту, тому що тільки один елемент був заделіверений. Відповідно, ми не можемо використовувати work in progress бар'єр на полі реквесту. І нам потрібно для work in progress, тобто паттерн один той самий, паттерн work in progress. Для work in progress нам треба створити додатковий бар'єр, назвати його VIP. І ви багато де зустрінете саме ось таку, таку назву цього поля. В даному випадку нам не потрібно робити його лонгом, тому що VIP може бути інтеджером. Тому що, в принципі, це просто нотифікації, у нас не буде. І поле VIP не індикує, що кількість елементів, які зареквестило. Тобто нам немає потреби робити його лонгом. Ми можемо зробити його інтом, щоб зекономити пам'ять. Замість atomic long використовувати atomic integer field updater, такий самий field updater тільки для MT. І це у нас буде прекрасно працювати. Далі все, що нам потрібно зробити, нам потрібно буде, правда, не в цьому місці, а потенційно в цьому, потім ми це зарефакторимо, зробити get an increment, оскільки нам не потрібно додавати певну величину, нам просто треба сказати, що хтось працює. Тобто зробити певний флаг. І зробити додаткову перевірку. Якщо get an increment більше нуля, то просто вийти. Тобто той самий паттерн work in progress. В попередньому випадку то був requested, і requested дивився, окей, якщо попередній requested був нулю, рівень нулю, то ми можемо щось робити. Якщо більше нуля, то ми повертаємося і додаємо просто те, що попросили. В цьому випадку у нас є VIP, і замість того, щоб додавати певну певну кількість n елементів, ми просто кажемо окей. Я декларую свою вимогу на те, що треба відправити дані. Якщо там хтось працює, він в такому самому безкінечному циклі побачить цю зміну. Далі, що нам потрібно буде зробити? В кінці треба буде в цьому самому slowPass додати ще один безкінечний цикл. Потім це можна буде оптимізувати, але не важливо на даний момент. Додаємо ще один безкінечний цикл і використовуємо той самий паттерн, абсолютно той самий паттерн. Але і цього разу на VIP. Але цього разу на VIP. Оскільки n нам показував, скільки елементів зареквестили, нам потрібно додати додаткове поле in progress, сказати окей, зараз in progress було стільки і Після оновлення, використовуючи наш VIP, додатковий work in progress бар'єр, після того, як ми зробили add and get мінус in progress, точніше, this in progress. Да, можна зробити трохи простіше. Можна зробити in progress, in progress рівний нулю, якщо in progress рівний нулю, то тоді нам просто треба вийти з ітерування. Для VIP ще this аргументом перше. Так, да. Для VIP нам потрібно this додати, і вже треба створити це поле in progress, яке буде intom. І оскільки якщо хтось зайшов в slowPass, це означає, що in progress лише один має бути. Лише один thread або worker запросив вхід в цей критичний метод. Відповідно, на самому початку має бути одиниця, а після виконання цього апдейту можна зробити. Що я зробив не так? Окей, unreachable statement.
Ага, да. Тут треба використати break, і тоді все буде добре. Використовуючи той самий паттерн, ми будемо по закінченню наших ітерацій декларувати, що все, ми виконали роботу. Якщо вона буде, якщо буде додаткова робота, ми просто будемо заново робити той самий цикл, відправляти знову дані, допоки в нас все не відправиться, або ми не закінчимо ітерацію. Той самий паттерн, який був раніше, тільки на іншому додатковому полі. Окей, далі основне м'ясо. Це ми забираємо, тому що воно нас не захищає. Нам вся основна задача – це на реквесті додати певну кількість елементів в поле requested. Далі, оскільки наша основна логіка – це передати виконання на інший потік, ми маємо створити, сказати, окей, try schedule. Нам потрібно спробувати заскедулити нашу роботу. Тобто треба створити метод try schedule і сказати, окей, в нас, в принципі, є в кюшці елементи, або в нас попросили дані, нам потрібно цю роботу, роботу по дрейнінгу елементів, виконати на певному скедулі, на певному іншому воркері, або і на іншому 3D. Саме тому ми, в принципі, потенційно маємо мати отут от не просто якийсь скедулер, а нам наш оператор має потенційно executor service, має передати якийсь executor service, ми потім задекларуємо це в конструкторі, це не важливо зараз. І основна ідея якраз змістити, запустити execution певної роботи. Тобто ми знову можемо створювати анонімну функцію, але створення анонімної функції – це створення об'єктів, тому що це Java. В Java ми не можемо інакше. І замість того, щоб на кожний execution створювати новий об'єкт, ми можемо сказати, окей, окрім subscriber і subscription, наш клас може бути ще runnable. І це буде значити, що якщо наш клас runnable, ми його можемо передавати в executor як параметр. І замість екзекюшена якоїсь анонімної лямбди ми можемо екзекютити себе і знову економити пам'ять. А далі в методі run нам і потрібно виконувати slow pass. Знову ж, оскільки try schedule може виконуватись потенційно з request методу, тобто звідси, і нам замість slow pass треба виконувати try schedule, і try schedule потенційно може виконувати звідси, то нам оцей work in progress log треба змістити в try schedule, тому що це shared логіка. Ми ставимо сюди цей бар'єр, виконуємо zip, далі, точніше, виконуємо execute, переносимо роботу на інший сервер, тобто виконується run, і далі в run ми виконуємо draining. Тобто замість slow pass це треба перейменувати в drain my queue, тому що це по факту draining queue. Перейменовуємо в drain my queue і все. На одному потоці ми додали work in progress, заскедулили цю роботу, тобто це буде абсолютно гарантовано, що лише один потік буде в роботі. Тобто навіть якщо він закінчиться, ми все одно будемо серіалізовано відправляти дані, тому що ми потім викличемо ще один раз, але то буде інший потік, а той вже перестане працювати. Тобто працювати лише буде лише один єдиний потік. Викликаємо drain my queue, в drain my queue ми починаємо відправку даних і закінчуємо нашу роботу по закінченню відправки даних. Тепер основний момент. Дивіться, ми зробили основну бізнес-логіку по відправці даних, але ми не зробили propagation request. Тобто, якщо ми зараз глянемо в request, ми тільки try schedule, але ми не робимо, наприклад, subscription. Subscription, да, нам треба десь запам'ятати subscription наш. Ту-ту-ту-ту-ту, де наш он subscribe. Створюємо поле subscription, запам'ятовуємо наш subscription. І потенційно ми в цьому методі, в методі request, мали б казати, окей, subscription, дай мені n елементів. І тоді б нам не потрібно було поле request. Але проблема в тому, що, уявіть, зареквестили long max value. У нас швидкий, досить швидкий array publisher, який починає на одному потоці відправляти наш весь масив. Тобто там немає ніякої бізнес-логіки додаткової, або декілька мапів, але в будь-якому випадку ця бізнес-логіка буде досить швидкою. А downstream, наприклад, пише в базу даних, і він з якихось причин зареквестив long max value, але пише досить повільно. Тобто ця к'юха,
яка стоїть тут от посерединці, почне переповнюватися. І в нас не буде ніякого бенефіту з бекпрежу. Тобто потенційно нам треба сказати, окей, наша кьюха має бути лімітованого розміру, і весь downstream request ми маємо зберігати в себе і реквестити певними бачами від апстріма, тому що це асинхронний boundary, грубо кажучи, асинхронна границя між одною частиною flow і іншою частиною flow. І відповідно нам потрібно робити певну лімітацію або певний тротлінг. Якраз цей тротлінг можна зробити при наявності додаткового параметру як prefetch. Тобто ми можемо сказати, окей, prefetch – це буде той розмір бачу, який ми весь час хочемо тримати в нашому паблішері кожен раз, якщо ми задрейнили 5 елементів, ми ж попросимо ще нових 5 елементів, і таким чином ми будемо весь час request сайт залишати стабільним, але якщо в нас з якихось причин downstream почне тупити, буде дуже повільним, то ми себе не заоверфловим. Тобто ми не вистрілимо собі в ногу. Слідкуємо, щоб кьюха не переповнилася більше за розмір фетча. Да, відповідно, замість того, щоб пропагувати request size тут, ми просто для того, щоб почати швидше обробляти дані, кажемо на on-subscribe, на самому першому, на самій першій взаємодії з нашим subscription, кажемо, окей, request prefetch size, тобто кажемо, дай 16 перших елементів, або дай 32 перших елементи. Це можна зробити по-різному. Можна додатковий field додати в наш паблішер і можемо робити додаткову перевірку на кшталт, якщо повернемося до методу request, можемо додатково робити окей. Робити так. If this is first request, ну це ефемерний код, який буде казати, якщо це саме перший request, перший виклад методу request, тоді ми тут викличемо наш subscription і зробимо request prefetch. В інших випадках ми не будемо викликати цей метод. Але насправді для нашого демо-кейсу ми можемо це саме зробити і тут, і це буде нормально. Тобто ми заздалегідь зареквестимо n елементів, і коли до нас наш downstream прийде, ми йому вже будемо щось віддавати і не чекати. Окей, зробили перший реквест тут, а далі логіка досить проста. І вона наступна. Якщо ми зареквестили n елементів і отримали n елементів, нам потрібно, якщо send більше нуля, зареквестити саме стільки, скільки ми відправили. Відправили 5, попросили ще 5. Відправили 10, попросили ще 10. І таким чином у нас наш prefetch, наша кількість зареквещених елементів буде стабільною під час усього пайплайну, під час роботи усього пайплайну. Додатково, якщо з якоїсь причини у нас в к'юсі, тобто в нас попросили дані, але наша к'юха закінчилась, тобто потенційно ми можемо попрацювати, тут вийти на брейку, і ми запросили 100 елементів, відправили лише 2. Цей if statement не пройде, тобто ми сюди не дореквестимо ще n елементів. Відповідно, щоб не загубити кількість відправлених елементів, ми можемо банально сказати, окей, якщо empty, якщо наша відправка пуста, тоді нам потрібно відняти саме, точніше, нам потрібно перевірити, що ми відправили більше нуля. Якщо ми відправили більше нуля, тоді ми в поле requested віднімемо, з поля requested віднімемо стільки, скільки ми відправили, і дореквестимо ще додаткову кількість. Так. В принципі, на цьому етапі ми також маємо зробити брейк, тому що нам далі ітерувати немає сенсу. І це, в принципі, вся... Cancellation propagation. І нам ще треба додати cancellation propagation. Де нам його додати? Cancel true. Нам треба зробити subscription cancel. Так само, тому що ми маємо пропагувати і помітити себе, що ми заканцелились. Ту-ту-ту-ту-ту. І, в принципі, тепер ми дуже просто. Так, нам треба закінчити, додати необхідні аргументи. Тобто у нас є певні необхідні поля в нашому конструкторі. Executor, queue, prefetch.
Для простоти ми створимо тут. Array треба викинути. А, зараз викинемо. Executors, наприклад, single thread executor. Створимо new concurrent linked queue тут. Щоб поки що не заморочуватись, скажемо, окей, по 16 елементів профетчити, потім це можна змінити в API дуже легко. Але щоб швиденько показати, що це все діло працює, викидаємо array, викидаємо тут array, залишаємо нашого сабскрайбера. І на цьому, в принципі, да, наш паблішер має працювати. Без flow, там, значить, інший інтерфейс. Ну, не суть. Так, а що не так? Це нам не потрібно. Це нам також не потрібно. Нам потрібен publish, flow parent. Flow parent. І на цьому етапі ми робимо, опс, то ми робимо створення parent. І далі ми замість того, щоб робити unsubscribe, ми кажемо окей, ми створили наш паблішер, а далі parent, subscribe і підпишись на наш створений intermediate оператор, який буде перекидати обробку на інший потік. Так, що тут не так досі? Array. Так, да, у нас немає нашого масиву. Так. Так, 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 так. А ні, все має бути. Ага, окей. Що? Можливо, array тут є зареєстрований. Ага, да. Лишився ще одна непотрібна зміна і все. І далі. Flow глянь. У нього definition. Та ми можемо, в принципі, зробити по сторінці. Ми можемо взяти той самий тест з TCK і перевірити, чи наш новий array publisher в комбінації з publish on publisher не зламає бізнес-логіки. Тобто ми робимо chaining примітивним чином, щоб зараз не створювати лишнього коду. Запускаємо наші тести, вони мають всі, я маю надію, пройти. Окей. Prefetch thread name забори, просто зі сверну. Окей. Тоді знову запускаємо поки що тест і дивимося. Окей. Що не так? Опять забери ці дві штуки. Да. Раз. Раз. Опс. Всі тести зламались. Це успіх. Окей, чого, що каже? Ту-ту-ту-ту-ту. Там ми не пропагуємо ці subscribe. Точно, дякую. Це, мабуть, правда, я завжди забуваю. Publish on. Да. Ми, скоріше всього, не пропагуємо. Да, ми не пропагуємо on subscribe, тобто ми нашому subscriber маємо сказати unsubscribe this. І це має пофіксити всі проблеми. Publisher. Перезапускаємо. Воля. У нас звалилось два тести. У нас немає бар'єру, тобто захисту від, якщо ви бачите, тобто ми не захищаємо, ну ні, мабуть, ви не бачите. Тобто перший тест, який звалився, це захист від негативно зареквещеної кількості елементів. Тобто, знову ж, в усіх бібліотеках, наприклад, в Project Reactor, є деякі правила, які вважають з точки зору бібліотеки лишніми, які будуть додавати певного оверхеду. І таким одним з таких правил являється негативна кількість зареквещених елементів. Оскільки в екосистемі реактора все протещено, вони впевнені в своїй розробці, вони не перевіряють, що request size прийшов негативний.
Вони додають певний леєр, певну прослойку. Якщо до них приходить якби зовнішній не реактор, екосистем, сабскрайбер, в такому випадку вони додають певні ці додаткові перевірки, але всередині реактора вони не перевіряють, наприклад, що requested amount являється negative. Тому що такого немає, таке не має відбутися. Відповідно, ми можемо просто набагато покращити перформанс, не перевіряючи, що requested amount негативний. Тому, в принципі, ми також не будемо перевіряти це. В даному випадку у нас, мабуть, що десь є баг, або я щось пустив, тому що це можливо. Але в цілому основний меседж заключається, що імплементація навіть абсолютно іншого оператора, який займається тим, щоб перекинути обробку з одного потоку на інший, реалізація цього оператору така сама, як реалізація того самого RayPublisher. І знаючи, знову ж, примітивну імплементацію RayPublisher, ви далі можете вивчати більш складніші оператори, тому що паттерни одні й ті самі. І навіть якщо ви полізете в процесор, наприклад, залізете в емітер-процесор, який є досить складним процесором, це частина проєкту Reactor, ви побачите ті самі змінні, ви побачите той самий work in progress, ви побачите той самий, ну в даному випадку тут збирають це можливість паблішити дані декільком мультісабскрайберам. Ви побачите той самий prefetch і ті самі змінні, тобто subscription і так далі, тому подібне. І в результаті ви знову побачите той самий drain loop з тими самими паттернами work in progress і будете вже розуміти, що тут відбувається, тому що нічого не змінилось в порівнянні з тою самою відправкою елементів з array. Окей, тепер давай повернемося, мабуть, до нашого перформансу. Це такий був сайд-ноут. Так, ми... що? Там десь просто замовили звернення до перевірки на дані. Там, якби там було багато і... Одна перевірка на дані, в принципі, є ось тут. Але це не одночасно діє, вона так має бути одночасно, так тут діє. Де сам? І то він має на увазі. Ну, там і стоїть. А, і якщо empty? Да, дивіться. Ну, в принципі, справа в тому, що, уявіть, якщо буде просто done, да, просто у нас стоїть поле done, тоді що відбувається? Викликається у нас on next. Викликався у нас on next. Ось тут от. Він сказав try schedule. Він заскедулив на якийсь потік відправку одного елемента. Він це заскедулив, так? У нас там поки новий тред потенційно створюється, поки наш паблішер починає рухатись, поки доходить виконання до методу run, поки виконання до методу drainMyQueue, у нас викликається метод onComplete. Тобто у нас виконався метод onNext, він передав виконання на інший потік, повернувся, і далі паблішер, який відправляє дані, має повне право виконати метод onComplete. Тому що ми паралізуємо частину нашого workflow. Ми upstream розбиваємо від downstream. Вони починають працювати незалежно. І далі наш upstream може спокійно сказати, окей, onComplete, в мене даних більше не 1 480 000, що в принципі досить близько до 92 елементів, але при мільйоні. Тобто, в принципі, цифри корелюють між собою. І unoptimized publisher вже 5 750 000, коли для мільйону він робить трохи більше. Тобто, якщо ми помножимо мільйон на 64, розділимо на 10, то ми отримуємо 6 400 000 з копійками. І ми бачимо, що в принципі тут перформанс більш-менш однаковий, тобто корелюють цифри. А тут вже ми бачимо, що відправка по 10 елементів деградує по перформансу. І різниця діференс в відсотках між цим значенням і цим значенням буде більше, ніж це і це значення. Тобто, до чого цей меседж? Що більш оптимальна імплементація з точки зору створення об'єктів дає свій перформанс-виграш, коли у нас іде створення багатьох паблішерів під навантаженням. Тобто, який це кейс? Це справжній enterprise сервер. Нам роблять юзера-реквести на наш сервер, створюють невеличкі паблішери, в яких там по 10, по 100 елементів. Але якщо в нас велике навантаження на нашу систему, то ми будемо продугувати досить-досить багато паблішерів. І чим більше об'єктів,
тим більше роботи для garbage collector, тим повільніша наша система. І виграш навіть в декілька відсотків – це великий виграш у грошах. Тому що навіть, якщо згадати історію Твіттера, з Твіттера, Кріс Талінгер весь час розповідає про граль і про ті нещасних 7%. Здавалося, що таке 7% перформанс? А на рівні гралю, на рівні Твіттеру – це великі гроші, це просто мільйони, які можна зекономити. Сотня тисяч серверів, кілька десятків, кілька сотень серверів – це вже кілька тисяч доларів щодня і, там, можливо, мільйони в рік. Тому це може мати сенс іноді. Ну, але якщо у вас не хайлоад, в принципі, простенький аплікейшн, можливо, і не сенс настільки сильно все переписувати отак, тому що код, чесно кажучи, не сильно читабельний, як на мене. Насправді, тому якщо ви це робите, робіть тільки тоді, коли вважаєте, що це дійсно потрібно. Тобто в цьому кейсі це реактивна бібліотека, яка має бути швидкою, тому воно так зроблено. Якщо ви робите простий алгоритм, з яким потім джуніорам сидіти і розбиратись, так краще не робити. Ну і взагалі краще використовувати бібліотеки, які ховають цю всю складну імплементацію. Теж правда. Да, тепер давай повернемося до бенчмарків на ноуті Ігоря. Тут вже вони підходять майже до кінця. Ага, 50%, майже до кінця. Да. Але, може, у вас є питання тим часом, тому що в наш бенчмарк ще 3 хвилини буде ранитись. Да. Ну, справді, я не питаю. Тобто, от, ми зараз побудували цей взагалі весь підхід, але все одно під капотом там пул модель, правильно, а не пуш. У нас є якийсь масив, і ми з ним працюємо. Чи пробували власне імплементувати це на якийсь вже пуш-модель? Давай ми тобі покажемо. Давайте ми покажемо таку от штуку. А ми працювали з масивом, зрозуміло, з масивом просто, там вже є готові дані, ніхто не буде генерити. Аналогічним чином в нашій маленькій бібліотеці є отакий от паблішер, який отримує не масив, а паблішер. Тобто, в принципі, будь-який абстрактний паблішер, наприклад, Flux, або Mono, або Flowable з рік Java, ми додали аналогічним чином статичний генератор from publisher. І тепер в нашому коді, от, наприклад, в цьому тесті, ми генеруємо флаксом які-то дані, причому на іншому шедулері можемо додавати ділеї, тобто це, в принципі, чесний асинхронний паблішер, який ми в себе адаптуємо в своїй бібліотеці. І оскільки наш паблішер підписується на крутий паблішер від Project Reactor, і наші оператори зберігають всі гарантії, які від нас просить Reactive Stream специфікація, ось ця частина теж, в принципі, асинхронна, не блокуюча і, ну, нічим не відрізняється від так аналогічної в реакторі. Ну, тут, можливо, власне, цікаво просто, якщо, наприклад, цей паблішер, да, на який ви вже підписані, він не має даних, то ваша імплементація заблокується, і ви чекаєте, поки прийдуть дані? Все чесно буде, асинхронно, не блокуючи. Ні, дивись, якщо немає даних... Коли прийдуть, тоді і випустять. Ні, дивись, якщо, знову, якщо немає даних, то якщо не прийшов onComplete, то ми просто будемо чекати приходу даних. Ну, чекати, в якому сенсі чекати? Ви, ну, тобто, просто підпишетесь, і коли прийде івент, чи да, цей вайл, тобто, наприклад, чи хто там, я просто не сильно... Наш код не буде нічого робити, от наш, якщо ми глянемо цей wrap publisher, ми просто підписуємося на батьківський і нічого не робимо. До того моменту, коли не прийде перший onNext, наш код не займає ніякого ресурсу, не використовує потоків. Це просто об'єкт в пам'яті. Як тільки в оригінального паблішера з'явиться якийсь івент, станеться подія, прийдуть дані від бази даних, він дьорне наш onNext і тоді почне весь цей пайплайн працювати з пропагейшеном вниз, з можливими реквестами вгору. Але поки дані не течуть, ми ресурсів не займаємо, потоки не блокуємо. Потім перестало, ви там реквестили, там, дай мені там 5 елементів, в базі є 3, там, чи 3 прийшло, вони 3 вам прийдуть? Прийдуть і далі onComplete. Прийде onComplete. Тобто, знову ж, повертаючись до Reactive Stream специфікація, можеш відкрити специфікацію. Окей, але прийде onComplete, але onComplete означає, що все, далі вже продовжити не можна. Якщо я хочу підписатись і висіти, ну не знаю, прийде через 3 дня мені ще 2 елементи, ну то супер. Це інший випадок, тобто це інший паблішер, насправді може бути інша імплементація паблішеру, і це може бути, наприклад, обгортка поверх WebSocket, ну, ефемерно. Давай ще звернемося раз до publish-on, який ми імплементили. В нас тут є от екзекьютор-сервіс, на якому ми, там, single-threaded executor-сервіс, де ж ми його там створювали, ось він.
Якщо ж ми глянемо, як він використовується, для нього запускається луп, в якому він робить якусь роботу, поки вона є. Тобто він дрейнить к'юшку. А якщо роботи немає, він перестає працювати, він відпускає потік, потік не зайнятий. Ну, тобто все одно, якби він зарезервований цей потік від цього шедулера на цей флоу, але, в принципі, він може відпустити цей потік, він не заблокований. Потік не заблокований, поки не прийде новий on-next, який знову запустить всю роботу, або не прийде запит знизу на request, який теж може спровокувати propagation вгору. Поки немає даних, поки не течуть дані зверху знизу, навіть коли ми перекидаємо між потоками, ми нічого не блокуємо. Ну, тут ще знову ж момент. В першу чергу, Reactive Streams специфікація. Це, якщо раніше була RxJava 1, це був чисто пуш даних. Тобто не було ніякої перевірки, скільки за реквести наш підписник, скільки він може захендлити. То зараз це змішана модель, це гібридна, це і пул модель, і пуш модель. Тобто якась частина може сказати, окей, дай мені 10 елементів, ці 10 елементів можуть асинхронно пропушитись. Далі хтось інший може сказати, окей, дай мені з якогось маленької к'юшки, ну, наприклад, між веб-сокетом к'юшка і нашим сабскрайберам маленька к'юшка, як в паблішоні, вона може заповнитись, але далі дрейнінг відбувається. Тут більше якби про загалом це модель push, тому що ми реагуємо на виклик onNext, ми робимо тільки коли викликається onNext певні дії, тобто ми не пулаємо, ми не кажемо, окей, дай мені дані. Тобто ми спитали, є дані, немає даних, окей, ми вийшли. Ми цей потік можемо далі використовувати в інших цілях. Якщо вони з'явилися, то викличеться onNext. Якби сабскрайбер, коли викликав request метод в publishOne, він залишив свій demand, тобто сказав, окей, я можу з'їсти 5 елементів. Якщо їх немає, то їх немає. Далі викликався onNext, прийшло цих 5 елементів, і цих 5 елементів пройшли, правда, через к'юшку, тому що вони мають там перейти з одного потоку на інший. Єдиний валідний варіант – це десь їх засторити, щоб потім один потік засторив їх, інший потік їх считав. Тобто дати якийсь shared memory і таким чином просто пропушити ці далі нижче по потоку. Власне, тому цей request і по специфікації не блокуючий проводиш. Да. За реквестом, що робити далі, а коли з'явиться? Да. Да, саме так. Тим часом наш бенчмарк виконався. От наша версія, де ми не використовуємо DSL, а просто робимо декоратори, може в секунду видавати 162 тисячі операцій. А якщо ж ми використовуємо DSL з мапами, в принципі, ми отримуємо тих же самих 161 тисячу операцій в секунду. Коли ж ми використовуємо один мап замість 5 мапів, тобто ми не робимо врапінг, ми отримуємо трошки приріст в перформансі, ми отримуємо 170 тисяч операцій за секунду. Так, давай повернемося до тесту. Видно, не видно? Так, да, зі значенням похибки воно не так відчутно, тобто все одно тут можна придратись. Насправді до цього бенчмарка можна придратись, але хочеться сказати, що все-таки видно, здається, що видно, що воно є. Но ми можемо запустити інший бенчмарк, який... В чому проблема цього бенчмарку? В тому, що наш бізнес операції з нашого обрахунку тотала, дискаунта, переведення валют, він доволі жирний. Там самих операцій більше, ніж у наших реактивних операторів. Давайте ми замість ось цього бенчмарку, який ми запускали, запустимо інший, який буде маніпулювати інтеджерами і стрінгами трошки. Але тут буде більш помітно приріст в перформансі, коли ми використовуємо саме один меп. Ми не створюємо лишніх об'єктів. Це знову той кейс, коли ми можемо зекономити кількість створених об'єктів, і зекономивши на кількості створених об'єктів, виграти будемо чекати приходу даних. Ну, чекати в якому сенсі чекати. Ну, тобто підпишетись і коли прийде івент, чи да, цей вайл, наприклад, чи хто там, я просто не сильно. Наш код не буде нічого робити, от наш, якщо ми глянемо цей Wrap Publisher, а ми просто підписуємося на батьківський і нічого не робимо. До того моменту, коли не прийде перший onNext,
наш код не займає ніякого ресурсу, не використовує потоків, це просто об'єкт в пам'яті. Як тільки в оригінального паблішера з'явиться якийсь івент, станеться подія, прийдуть дані від бази даних, він дьорне наш on next, і тоді почне оця, весь цей пайплайн працювати з пропагейшеном вниз, з можливими реквестами вгору. Але поки дані не течуть, ми ресурсів не займаємо. А якщо дані текли, потім перестало, ви там реквестили, там, дай мені там 5 елементів, в базі є 3, там, чи 3 прийшло, вони 3 вам прийдуть? Прийдуть і далі onComplete. Прийде onComplete. Тобто, знову ж, повертаючись до Reactive Stream специфікація, можеш відкрити специфікацію. Але прийде onComplete, але onComplete означає, що все, далі вже продовжити не можна. Якщо я хочу підписатись і висіти, ну не знаю, прийде через 3 дня мені ще 2 елементи, ну то супер. Це інший випадок, тобто це інший паблішер, насправді може бути інша імплементація паблішеру, і це може бути, наприклад, обгортка поверх WebSocket. Ну, ефемерно. Давай ще звернемося раз до publish-on, який ми імплементили. У нас тут є от executor service, на якому ми в single-threaded executor service, теж ми його там створювали, ось він. Якщо ж ми глянемо, як він використовується, для нього запускається loop, в якому він робить якусь роботу, поки вона є, тобто він дрейнить к'юшку. А якщо роботи немає, він перестає працювати, він відпускає потік, потік не зайнятий. Ну, тобто все одно, якби він зарезервований цей потік від цього шедулера на цей флоу, але в принципі він може відпустити цей потік, він не заблокований. Потік не заблокований, поки не прийде новий onNext, який знову запустить всю роботу, або не прийде запит знизу на request, який теж може спровокувати propagation вгору. Поки немає даних, поки не течуть дані зверху знизу, навіть коли ми перекидаємо між потоками, ми нічого не блокуємо. Ну тут ще знову ж момент. В першу чергу, Reactive Stream специфікація. Це, якщо раніше була RxJava перша, це був чисто push даних. Тобто не було ніякої перевірки, скільки за реквести наш підписник, скільки він може захендлити. То зараз це змішана модель, це гібридна, це і pull модель, і push модель. Тобто якась частина може сказати, окей, дай мені 10 елементів, ці 10 елементів можуть асинхронно пропушитись. Далі хтось інший може сказати, окей, дай мені з якогось маленької к'юшки, ну, наприклад, між WebSocket'ом к'юшка і нашим сабскрайбером маленька к'юшка, як в паблішоні, вона може заповнитись, але далі дрейнінг відбувається. Тут більше якби про загалом це модель push, тому що ми реагуємо на виклик onNext, ми робимо тільки коли викликається onNext певні дії, тобто ми не пулаємо, ми не кажемо, окей, дай мені дані. Тобто ми спитали, є дані, немає даних, окей, ми все, ми вийшли, ми цей потік можемо далі використовувати в інших цілях. Якщо вони з'явилися, то викличеться onNext. Якби сабскрайбер, коли викликав request метод в publish-on, він залишив свій demand, тобто сказав, окей, я можу з'їсти 5 елементів, якщо їх немає, то їх немає. Далі викликався onNext, прийшло цих 5 елементів, і цих 5 елементів пройшли, правда, через к'юшку, тому що вони мають там перейти з одного потоку на інший. Єдиний валідний варіант – це десь їх засторити, щоб потім один потік засторив їх, інший потік їх считав. Тобто дати якийсь shared memory, і таким чином просто пропушити ці далі нижче по потоку. Власне, тому цей request і по специфікації не блокуючих він буде. Да. Ти за реквестом і пішов робити далі, а коли з'явиться. Да. Да. Саме так. Тим часом наш бенчмарк виконався. От наша версія, де ми не використовуємо DSL, просто робимо декоратори, може в секунду видавати 162 тисячі операцій. А якщо ж ми використовуємо DSL з мапами, в принципі, ми отримаємо тих же самих 161 тисячу операцій в секунду. Коли ж ми використовуємо один мап замість 5 мапів, тобто ми не робимо врапінг, ми отримуємо трошки приріст в перформансі, і ми отримуємо 170 тисяч операцій за секунду. Так, давай повернемося до тесту. Видно, не видно? Так, да, зі значенням похибки воно не так відчутно, тобто все одно тут можна придратись. Насправді до цього бенчмарка можна придратись, але хочеться сказати, що все-таки видно, здається, що видно, що воно є. Но ми можемо запустити інший бенчмарк, який... В чому проблема цього бенчмарку? В тому, що
наш бізнес, бізнес операції з нашого в рахунку тотала, дискаунта, переведення валют, він доволі жирний. Там самих операцій більше, ніж у наших реактивних операторів. Давайте ми замість ось цього бенчмарку, який ми запускали, запустимо інший, який буде маніпулювати інтеджерами і стрінгами трошки. Але тут буде більш помітно приріст в перформансі, коли ми використовуємо саме один меп. Ми не створюємо лишніх об'єктів. Це знову той кейс, коли ми можемо зекономити кількість створених об'єктів і, зекономивши на кількості створених об'єктів, виграти певний приріст перформансу. Окей, ти можеш поки що запускати, давай до слайдів повернемося, тому що ми вже out of time. Да, давай ми запустимо ще разочок цю штуку. Насправді. Повернемося до наших слайдів і підсумуємо оптимізацію. В першу чергу, коли ми будуємо реактивний флоу, коли ми використовуємо реактивні бібліотеки, такі як Project Reactor, як Rigs Java, нам в першу чергу треба подумати, а чи потрібно нам це? Чи дасть нам певний виграш в чомусь використання саме API? Саме того Fluent API, саме тих операторів, які дозволяють перекидати з одного потоку на інший, чи дасть нам це якийсь виграш? Тому що, як ви помітили, повсюди використовується паттерн декоратор. Створюється декілька об'єктів. Навіть Навіть з того наївного тесту, коли ми використовували 5 мепів і один меп, ми побачили, що кейс з одним мепом, в якому була складена імперативна логіка, дає певний приріст перформансі. Навіть якщо він 7% на великому скейлі, в великому продакшені, це буде давати великий приріст по кількості використаних серверів і витрачених грошей. Тому що навіть невеликий перформанс, навіть б'ються за перформанс декілька відсотків, і це рахується великим, великим виграшем. Тому, зекономивши декілька операторів, ми можемо виграти в перформансі. І знову ж, треба думати, чи потрібна нам реактивна бібліотека, чи підійдуть нам самі ті паттерни паралелізації, які використовуються в таких підходах. Чи, можливо, нам просто треба запустити 3 процеси, чи 4 процеси з імперативним кодом, який буде використовувати, не знаю, підрахунок біткоїнів, просто на окремому ядрі кожного процесора, і це буде, можливо, набагато ефективніше, ніж використовувати цей Fluent API, просто щоб наш код був більш читаємий. Не завжди Fluent API може давати певні виграші. Нам завжди треба думати, а дасть нам певні бенефіти це чи не дасть. Тому користуємося імперативщиною там, де потрібно. Думаємо, чи є у нас паралелізм, складна синхронна модель обробки івентів. І тоді використовуємо такі бібліотеки, як RigJava або Project Reactor. Да, якщо у вас є питання, якщо ви ще живі тут, Ні, то Twitter, то Facebook, і то GitHub, якщо ви хочете зафоловити, ви можете. Зверніть увагу, в нього там всюди по різні букви, тому не співпадає. Консистенс. Презентація знаходиться за лінкою згори. Код, який ви бачили, ви зможете знайти на GitHub. Зараз ми ще повернемося до бенчмарків. А поки що, якщо у вас є питання, welcome. У нас є призи для найактивніших, для тих, хто вижив, зрозумів, що тут відбувалось взагалі, на що воно було потрібне. Да. Чи очікується Project Bloom або щось схоже Акка в цьому Project Raptor? Ну, з таких інсайдів зараз мій колега Сергій Єгоров, можливо, хтось знає його, працює над Акка паттерном в реакторі. Тобто він працює, це internal проект, це він поки що не публічний. Ще невідомо до кінця, чи він буде, вийде в паблік, чи не вийде. Але оскільки я тісно спілкуюся з реакторовською тімою, я знаю, що зараз мій товариш працює над Reactor Atom, цей проект називається, і Reactor Atom дасть саме таку актор-модель, як, наприклад, Вака, як в скаловській АКі. На рахунок Луму, потенційно використовуючи Project Loom, який буде в Java 13 або в Java 14, невідомо, коли він вийде в публічний реліз, оскільки це поки що тільки драфт, і над цим проектом тільки працюючи.
Потенційно цей проєкт нам дасть Green 3D в Java, і в деяких випадках він зможе замінити реактивні бібліотеки. Він буде, можливо, навіть ефективніший, ніж використання реактивних бібліотек. Але це певні випадки. А на Kotlin? Корнак працює постійно, експериментує з котлінівськими коротинами. Там є версії рік Java, які або там і інших напрацювань, які експериментуються поверх котлінівських корутин. А наскільки воно в мейнстрімі, важко сказати, воно більш експериментальне поки. Ну, скажімо так, пробують, але я не бачу, щоб це використовували в продакшені. Ну, можливо, ти конкретизуєш питання на рахунок Kotlin. Ну, мені більше подобається, так, як власне. Ну, це якраз той проєкт Reactor Atom, і він буде працювати аналогічною моделлю, тобто там замість актора буде атом, і це буде той самий актор, просто щоб не пересікатися з аккою в назвах. Там буде атом, він якраз буде працювати на пулі якихось ресурсів. А при чому тут специфікація до цієї моделі? Якби Akka прекрасно працює з Akka Streams, тобто Akka Streams є. І Akka Streams – це бібліотека, побудована поверх Reactive Streams. І вона може використовуватись разом з Akka, в принципі. Тобто одне іншому не заважає. Тим часом наш бенчмарк добіг свого кінця, і тут вже видно набагато краще, що наших 4 мапи дозволяють видавати 1 600 000 операцій в секунду, а коли ми зібрали мапи в одну, у нас виходить в 1.5 рази, мабуть, краще, 2 600 000 операцій, і error rate, в принципі, такий, що дозволяє сказати, що дійсно несф'южені мапи працюють повільніше. Саме тому в Project Reactor є внутрішній хак, який дозволяє зробити ф'южен, не міняючи API, ну, але це, мабуть, тема окремої, да, окремої лекції. Це окрема тема, там є окремі оптимізації, але все одно меседж один той самий. Якщо можливо, створюйте менше операторів, використовуєте там, де їх потрібно, і таким чином вигравайте в перформансі. Так? Оскільки імперативне, залишається імперативним, і Java, і JVM краще працює з імперативним, ніж, точніше, з оптимізацією імперативного, ніж такого. Ще питання? Окей, якщо немає питання, то дякую.